Всім привіт-привіт! Всім доброго вечора. З вами Флешка. Це жіночі ігри. Всім ня. Не будемо чекати дві пісеньки, довго тягнути. Поки я не кашляю, починаємо стрімити. А потім як піде. Русо мохіто. Вже скоро пора мохіто. Вже навіть м'яти багато продають. Ня тобі. Доброго вечора. Здоровенькі були, балбіся. Так, головне, щоб всі були здоровенькі. Почнемо з того. Я не знаю, що то було, і не особливо ще закінчилось, але треба з тим зав'язувати. Я з тою роботою вдома, я вам чесно скажу, кожен раз, коли я вилізу хоч менш-більш кудись в люди, я зразу хвора. Просто кожен раз. Я просто збираю всі віруси, які тільки можна, я їх притягую, так, ідіть сюди. Ой, все. Так, де моя гра? Я її вже чую. Тепер ви ще бачите? Бачите? Гру. Ні, цей цей персонаж теж прекрасний. ОБС, дякую. І так. Не лев, флешка. 36-го рівня. Уявляєте? 36-го рівня. А це ми ще навіть не відкрили ту нову локацію. Боже, як я люблю там все пилососити. Сили нема, але від минулого стріма я, здається, не бавилась зовсім. Я не пам'ятаю, все як в тумані. На тижні так точно, а про неділю, от чесно, вже не пам'ятаю. Хоча ні, тоді в неділю я не бавилась. Я дивилася стрім Кирила. Кирило малював свою забавку. А потім я пішла готувати. Так що ні, не бавилась. Все згадано і розставлено на свої місця. Я сподіваюся, що ми сьогодні по сюжету таки до 3-го випробування дійдемо, переключимо зиму на щось більш зеленіше і більш підходяще до того, що за вікном. Хоча за вікном там не дуже. І так, що в нас по завданнях? Що в нас по завданнях? Давайте печеньку врятуємо. Ми тоді так печеньку і не врятували. Мені здається, я його навіть не взяла. Чи забити на побічні ті завдання? Штанціння. І йти все-таки по сюжету. Ми тут по сюжету до 3-го випробування. Давайте зробимо 3-є випробування, а потім підемо по тих дрібних штуках. Я думаю, так буде правильно. Я потім на щось відволічусь і просто забуду. Погнали. Це абракадабрська оркська мова. І нам треба поговорити з Амітом, то наш той дружочок з телескопом. От. І він якось так, знаєте, легенько пропустив факт, що він володіє абракадабрською просто чудесно. Де він нас чекає? Десь, напевно, в Хогвартсі, так? Чи ні? Не в Хогвартсі. Ні, в Хогвартсі. Ага, наверху. Дивіться, скільки побічних завдань тут світиться. Мати Василева. А тут нема телепорту прямо на сам верх? Ну куди ти мені переключаєш? Ну давайте сюди, поближче. Так, я собі зразу чаю, а то я щось завелась так говорити. А горло таке взагалі. А ви добре чуєте той звук, як я наливаю чай? Ну тому що, як він клацає, то точно чути. А от... Згадати кнопочки, тому що я не дуже добре пам'ятаю кнопочки. Є, згадано кнопочки. Нам треба догори, руки догори. І ноги догори. Нам треба все підняти догори. When I fell off my broom and broke 6 bones, they said they'd never seen Scarecrow work so fast. Showing off is a muggle trait. Знаєте, та от друга, та, що ближче до мене, вона якось не дуже тверезою виглядає. Так, здається, хтось переборщив з маслопивом. Чувак, ну нащо так далеко залазити? Що ти заставляєш дівчину бігати туди-назад? Він явно любить гарні дупи, тому що заставляє мене бігати туди-назад, по тих от сходах. Це якесь знущання. Що ти там вдень дивишся? Куди ти дивишся там вдень?
Я кульки побачила нові. Я їх не помічала там. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Serona's. Good to hear. Good to hear. If Serona trusts him, then I feel much better. Ну, взагалі, якби з нашої сторони брати абсолютно непідготовленого студента, знаючи, що за нами полюють всі три найбільших злодії, якби, цієї місцевості, таке собі, таке собі. Ну, але він п'ятикурсник, він би мав вже вміти за себе постояти. Чи мені здається? Пора йому подивитися, що таке реальний світ. Так. А типа, наскільки добре ти знаєш ту... Та норм, переживе якось. You said you know gobbledygook, but how well? I've been reading it for as long as I've been reading English. My parents have an extensive library. Once I grew bored with the classics, I devoured goblin writings. I'd tell you some titles, but you wouldn't understand them. Якось трошки підозріло? Ну, добре. Читав та й читав. Читання творів – це прекрасний спосіб вивчити мову. Правда, настільки часозатратний, але словник просто зашкалює після того. У мене десь ще навіть валяється моя хорватська книжечка. Правда, пописана вся. Я буду трошки відволікатися. Ми сьогодні тримали вікна довгий час відкриті. І так як весна на вулиці, прям реальна весна на вулиці, в хату позалітало декілька мух. І Флеш просто не може натішитися. Стільки здобичі, яку треба зловити. Погнали. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Що ти збирався повторювати? Так, ми можемо перенестись? Я маю на увазі, що поповнювати словниковий запас дуже файно, читаючи. А вимову з книжки ти не візьмеш. Особливо от, гоблінська вимова. Я сподіваюся, я сумніваюся, що в них є якийсь додаток, який дозволяє послухати вимову. Так, може якийсь магічний є. Уявляєте, магічна книжка, яка з тобою розмовляє. Вони ж літають деякі. Може, вони ще й розмовляють. Може, можна зачаклувати книжку, щоб вона перетворювалась в аудіокнижку. Я хочу чарівну паличку. До речі, це недалеко від того. Котос Годуватос пройшов успішно. Ти лишився цілий? Успішно. Дивіться, може нас дійсно сюди зараз пошлють в нову локацію? І книжка така, щось ти дурний, не хочу з тобою балакати. Не виключаю такий варіант. Не виключаю. Ой, ні, нам не сюди. Але туди цікаво. Дивіться, які ворота. Дивіться, які гарні. Ой, нагадали мені ті ворота, що в банку там були. Гарно. Гарненько. Так, згадати, що ми можемо літати на мітлі. Добре. І зараз мене в натовп гоблінів кинуть. Я правильно зрозуміла? А я кнопок не пам'ятаю. Іде наш дружочок. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it.
Ти б мав цього очікувати, та? You said this would repair the chasm between the two of you. How did you not expect him to react this way? I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Ті. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they То не contain. банк. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here he's... comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Він не говорить. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. О, Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it. I can, Sir Lord Gok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. а чому? What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Тобто в нас знов той вот? Треба в інвізіту пройти, чи що? Окей. Ну давай, розкажи мені про двері, щоб я мала більше деталей. What else should we know about the enchanted door? The door will not open while the eye can see you. You and your friend must be invisible to it to gain access. From what I know of wizard magic, that shouldn't be too difficult to achieve. Ну тоді погнали? Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. І куди? А, то ті двері, біля яких я тільки що стояла? Давай, ти де там? Він таки пішов зі мною? Він так файно інвіз накладає, що я його не бачу? Чи його нема біля мене? Таке враження, що він за мною не пішов. Ну окей. The door is looking at us. Ха-ха. Нікого не побачила і пропустила. А для кого ж вона двері відкривала, якщо нікого не побачила? Так, чисто провітрювала. Окей. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Ну от. Маєш шанс. Ух ти! А гобліни такі стімпанкові, такі металурги кльові. Може нам взагалі в інвізі тут йти? Я щось не знаю. Don't wish to be seen. I cannot believe I met a goblin. Revelio, let's just learn what we can and get out. Так, Look тут at треба this lift. запалити. Impressive workmanship for so simple a device.
Impressive workmanship aside, it's the only way forward. These machines operate on steam. Interesting. Зайшов? Ну давай, погнали. Які шестерні кльові. А гобліни нічого не запідозрюють, що ліфт сам по собі тут гуляє туди-сюди, ні? I still can't believe we're inside a real goblin mine. Так, там смаколики. Боже, тут щурик бігає. Щурик, тікай. Accio. Боже, як кльово. Клас. Прикольно. Прикольненько. Добре. I've read ні. about mines like this, but seeing one is something else altogether. Залізти і підтягнутись потім ще туди. Accio. Чи для гоблінів то нормально, що все Need to навколо be них careful. рухається? As I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Lodgok, to say the least. Так. Я зможу його. Matter of time till Ranrock sets things right. Quiet as how nice of you to stop by. Ой, вони тільки 28 рівня. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. Вони тільки 28 рівня. Так, давай відійдемо і сховаємось, тому що там двері нас побачили. Yes, of course. Ой, а тут ще щось треба потягнути. Добре, я потягнула, а далі що? А тут запалити. Incendio. Так непомітно, що сили нема. Ну, і що тут сталося? Добре, я там потягнула, тут запалила. Має щось ще відкритися, чи... А, там на горі, дивіться, щось. Там щось на горі, там... Так. Так. Отут треба пройти. А чого воно не відкрилось? Погнали. Там скриня велика. Accio. Відкрилось? Ні, не відкрилось. Зачекайте, а як туди попасти? Отам вон скриня. Мені треба залізти нагору. Revelio. Залізти треба з тамтої сторони. Так, давайте. Не дуже зрозуміло. З тої сторони я не залізу однозначно. Тут оті от ворота мають відкритися, я правильно розумію? Чи вони вже відкрились? А, вони так довго відкривалися просто. Добре. Ні, відійди і стрельни. Чудесно. Все. А то вирішили смаколики від мене сховати. Revelio. Дивіться, яка гарна скриня. У мене взагалі місце є? То пішла вона на завдання. Ну, 4 полосочки. Жити можна. Не так, щоб дуже багато, але... Тут має бути легендарочка. Можна звідси просто... О, а спригнути можна. Чудесно. А ти обходь, I якщо тобі feel like a страшно. character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Та-та. Ти прям в серці пригодницького Let's роману. take a look around, Amit. See if we can find any plans. Так, Bound to гобліни be plans там. around here somewhere. A schematic. They're building something.
I can't quite make it out. Curious. There must be more notes around here. What could they be building? Так, нам треба знайти всі записочки і дізнатися, що вони будують. Окей. Окі-докі, як то кажуть. Всі, напевно, вже, абсолютно всі вже пройшли. Хогвартс. Одна я розтягую задоволення. І, чесно кажучи, не шкодую, тому що я довше буду тим насолоджуватись. Так, це їхня спальня. Добре. До речі, нічого така. Ну, в мене немає якихось загальних уявлень про гоблінів, але спальня така акуратненька, симпатична. Wait a moment. One less human to worry about. I won't rest. I'll be quiet. Кого ти там левіосаєш? Я вже всіх завалила. Я навіть кнопки згадала. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. А, я листочок тут зібрала. Та, я бачу, що тут ще є листочки. Так, спуститися з тої сторони, бачите, синім щось світиться і туди, і туди. Так. Це кухня. Ми були тут, а це кухня. Ага. Ясно. Так і рухаємося далі. Я розтягувала як могла. Ну та, стрімлю я рідко. І закінчила головну? Ти вже все знаєш. Зато в If мене... I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? I will get to the bottom of what they've been building down here. Тобто зі схеми з креслення ти зрозумів тільки те, що воно велике, так? Мені здається, що навіть без знання мови можна зрозуміти, що щось велике. Дивіться, їх тут багато. Так, іксів у мене 3 штуки. than this so-called patrol. На чувака, до речі, не тригіряться, тільки на мене. Так, тихесенько, тихесенько. Is somebody there? Hello? Ні-ні-ні, Not your нікого best нема. moment, I fear. Нікого нема This абсолютно. really is too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Ця шахта замаленька для того, що вони будують. Ну так давай, розкажи мені, що вони будують. Так, мені здається, що можна тут розвиднітись. Revelio. Там десь скрині. Скриня на горі? На горі. Так, давайте зберемо все, що ми тут навбивали. А, нагору можна піднятися просто так. А потім запалимо бойлер і... О! А пляшечок я більше не можу. Я більше не можу пляшечок в себе засунути. Сови ще попереді? Ага, екзамен. Іспити, іспити. Так, а для чого тоді бойлер, якщо я до ящика можу добратися так? Фіолет. Фіолет. А тут якийсь декор. І що це? Колони. Тобто тут для наших тваринок. Окей. А можна відкрити з цієї сторони? Не можна. Ні. Ні.
Добре. Добре. Для чого мені запускати бойлер? Я не дуже зрозуміла. Щоб куди? Щоб що? Incendio. Accio. Щоб тут відкрити? Так, пар пішов. Дійсно, щоб там відкрити. Зачекайте. Зачекайте. Я ще не закінчила тут дивитися. Тут ще щось може бути. А, тут завалено. Тут завалено, тут закрито. Можливо, то вихід назад, який потім відкриється. Можливо. Revelio. Я точно тут все зібрала? Значить, нам сюди. Ну, до повного кайфу тут не вистачає павуків, так? Так, якщо нам по квесту сюди, значить в цю сторону якийсь додатковий ящик. Devil's snare. Oh. Nasty stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. Revelio. Так, тут рослинки. Кристали. А ящика немає? Є ящик. Ні, то не ящик. Revelio. Аж слюні потекли. Ящик, де ящик? Нема ящика. Lumos. Lumos! Ну, окей. А скільки в мене вже кристалів? Я їх так збираю. І може мені їх вже і не треба так багато? 439. Яка прекрасна кількість. Добре. Можна вже не зациклюватись на кристалах. Revelio. Знову гобліни. What am I doing here? This Багато гоблінів. Просто. Просто дуже багато гоблінів. Так, оцей спиною стоїть. Vitricus totalis. Так, оці двоє. Хороша ціль. What's that? Such arrogance. Nothing over here. Так. Чудесно встигла. Who is it? Заіксити. Заіксити. І заіксити. How many of them are there? That Скільки, should be скільки? the last of them, our mate. Lumos! Скільки б їх там не було, вже нікого немає. Так, Revelio. що в нас тут відбувається і що в нас тут є? В нас є ворота, які, скорше за все, теж треба. Зілля не влізає. Треба запалити, потягнути. Окей. І там є скриня десь. А звідки ми прийшли? Ми прийшли знизу. Ага, добре. Ми прийшли знизу. Revelio. Ми прийшли знизу. А я щось не дуже розумію, кого запалити треба. Тут ніби все горить. Давайте сходимо за скринею. О. Значить, якщо все горить, то залишилось тільки потягнути. Accio. А, і сховатися, тому що... Ні, нема пару. Не тянеться, нема пару. Revelio. Я не зрозуміла, де запалювати. А може не треба запалювати? Треба просто сховатися, щоб нас двері не бачили? Треба. Давайте спробуємо сховатися, щоб двері не бачили.
Але для чого тоді отой, той вот? Важіль? Для чого його натискати? Можливо, він для ліфту. Може. А може і ні. Тут нікого немає, води треба запалити. Так, тут нікого немає. Але тут є записки, які нам потрібні. This is not good. They're building enormous drills. Bigger than this mine could contain. Знаєте, на Let's що get це out of here and похоже? tell Lodgok what we found. То схоже на бурову машину з імерсіва. Ні, ну скажіть. Ну чуть-чуть. Так, можна не ховатися. Треба запалити. Потягнути. Я ж правильно зрозуміла? Так, зачекайте, а там... Revelio. Так, стоп. Ящик. Мені теж так здалося, що подумав. Ну воно таке схоже на то. Там скриня. Ні, чи да? Де скриня? Там скриня. Там скриня. А як туди залізти? Чи якби довіряти процесу і йти туди? Ну, пішли. А, значок показує, що скриня вище. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Revelio. Угу. Тут взагалі ті гобліни, вони такі фанати імерсіва, походу. Так, зачекайте, в нас є сюди доріжка. Явно не то, куди нас ведуть, але обов'язково треба глянути. Ми пішли по паралельній. Чому я їх далі б'ю? От скажіть мені, чому я їх далі б'ю? We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Ні-ні-ні. Рано вам ще виходити. Розмріялись. Пішли сюди, подивимося. І тут що, не буде ніякого боса? Якого треба заваляцькати? О, Алхамора. Alohomora. Давай. Від Алохомораєм тебе. Синьк. 7-7. Ні, тут реально нікого нема. Ну окей. Чудесно. Revelio. Чудесно. Погнали. Здалось. Здалось, що щось світиться. А тут ще якийсь дивний прохід такий. Чи ми там все розвідали? Мені здається, там все розвідали. Все, виходимо з шахти і розкажемо тому, що ми таки знайшли. О, який килимок гарний. Я не маю круглих килимків ще. Я бачу, що вони є, вони якби сірі закриті для мене, але я ще не маю. А, треба ще з ним поговорити. Can we please... That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it.
Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Я не зрозуміла, Without further ado, adieu. для чого ми його тягнули з собою. Тому що там були ті листочки, та взяла жменю тих листочків, та й принеси йому, нащо, чи навіть тому принеси. Нащо було пацанятку туди тащити? Що ти робиш? Кепку поклав на місце. І закрив шафку. Закрив. Там немає нічого для тебе. Що ти хочеш? До чого? До чого? До чого? Для чого? Воно в сиропі вимочене. Для чого там ще цукор? Ні. Закрий. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch when I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? Точно вбив її. I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Gog, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Його здивувала доброта Міріам. Але, теж якось неправильно, чому чарівники забороняли гоблінам
мати палочки. Якби. Чому? Так. І що в нас? Нам треба дочекатися його сову. До того часу в нас немає основних завдань. О, дивіться, імперію ми можемо вивчити. Ага, і яйце можна віднести. Ну, давайте почнемо з імперію. Імперію – то те, що керує. Тобто можна одного зачарувати на імперію, і він буде битися на моїй стороні. Боже, а якщо троля імпернути? Так, де нас чекають? Для того імперіо. Десь тут. Цікаво. Погнали. Погнали. Я хочу нову локацію. Там будуть нові кульки. Looks rather dark in there. Never stopped me before. Revelio. Так. You're Здоров, here. Good. мій поціновувач темної магії. Sebastian, that relic you mentioned. Don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But I needed to tell you what I've learned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. Нумо! Я жодного спела від Себастьяна не юзала. Не хочу. Буду чемною дівчинкою. Будь. Будь. Дитино, що ти там робиш? Зачекайте хвильку. Юний хімік. Так. Ну що, нумо в катакомби. Де нас ще не було. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't, I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. I'll be Тому що interested ти- to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Тому що ти дурашка кучерява. Погнали. Якби, я озвучу, але не треба на нього відповідати. Мені цікаво, чи ми такі вилікуємо Ен. I'm Але sure не that foul кажіть smell мені. is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. О, дивіться, скільки тут головоломок буде, скільки всього синього. Добрий вечір. Confringo! At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was Фарінго. it. And the rest of the Так. tomb will be insect-free. О, Spiders aren't insects. Don't start. Defender! ні-ні-ні, Incendio! не так, добре. Confringo! О, спалили.
Так, тепер нам потрібно... Wingardium Leviosa. Я його ящичком трошка... This room is taller Не than it сильно. looks. Еть. І що Finding a тут? chest in an inconspicuous lock. Картиночки на Brilliant. стіну. Я люблю всякі картиночки. Добре. А для чого тут оті штучки подьоргати? Accio. Opening all of these is tempting. А, там коробочки. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. Revelio. О. А, то ящик. Все треба відкрити. Та, в нас є причина. Може ми ще щось знайдемо? Може ми ще якусь реліквію знайдемо? Що ти так вузько мислиш? Треба ширше брати. Треба використати все з тої ситуації. Accio. Ні-ні-ні. We've rid the Revelio. world of another spider. I Щось- shall sleep better tonight. Щось Incendio. дуже сильно вибухнуло. Revelio. Так, ми все спалили. Це прекрасно. Тут є двері, куди можна зайти, і маємо Accio. дві могилки, які треба відкрити. Revelio. Прямо обов'язково треба відкрити. Чудесно. А, у нас нема куди зілля. Accio. Нема куди красти. Revelio. Watch your step. I nearly slipped there. Що ви лякаєтесь? Fringo. Де? Finger. Я в стіну попала. О, я забула про своє бомбардо. У мене є All this бомбардо. grass. It no longer feels like a tomb. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems. Often cave-ins. And then were abandoned. Incendio. Exactly. We'll be fine, though. Revelio. Зелена річ. Мі. Мі. Так, там якась скриня світиться, але я її ніби... Так я ж її відкрила. А, там пляшечка. Пляшечку не треба, добре. Так, тут багато павуків. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Тут Surrounded by grandeur. Grandeur and then головоломка. some. Revelio. An altar with a pile of bones. Головоломка. Добре. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. О, There's something here by the altar. Там павук. Вилізай. Expelliarmus. Revelio. А експеліармус на пошкодження? Accio. Той от. Revelio. Ще щось відкрити треба? Accio. О. Це я знаю, що з цим робити. Wingardium Leviosa. Сюди? Сюди їх нести? Чи ні? Напевно, треба спочатку записку прочитати. Я нерозумно згадав про реліквію у своєму звіті, і мені нагадали, щоб я залишив її там, де вона лежала. Але дослідження має бути важливішим за мою вірність правилам. Я щось відчуваю щодо цієї реліквії. Мені сказали, що ті, кого обирають палички з англійського дуба, мають потужну інтуїцію. Я вірю в це. Тому, коли ніхто не бачив, я почав діяти. Я створив 2 барикади, щоб ізолювати реліквію. Хай пробачать мені предки, але я використав їхні ж кістки як ключ. Я планую повернутися сюди, але спершу мушу підготуватися до нашого наступного завдання – вивчити прокльон Імперіус. Кажуть, що це закляття добре допомагає проти ворогів. What did you find? Revelio. Файно тобі кажуть. Що тут? А, то треба сюди їх зносити. Все, зрозуміло. Wingardium Leviosa. Revelio. Так, ще.
Wingardium Leviosa. That's a lot of bone rattle. Мало. Accio. Revelio. Я хотіла акуратненько відкрити, а воно зламалося. Did you hear that? We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Accio. Дайте трошки більше кісточок. Revelio. Мені не вистачає. Ні, то не кісточка. Accio. О, а от і кісточки. Але я все одно не розумію, як там на горі відкрити. Я хочу на горі там пройти. Зараз Leviosa. не левіосо. Wingardium Leviosa. Ось так. Я хочу на горі вернутися і подивитися, як там ту головоломку вирішити. Давай, витягуйтесь. Ну, якось не витягується. Кісточки. За мною. Будь ласка, от сюди. Так. Тепер достатньо? Супер! Виглядає дуже страшно. Так, але ми туди поки що не підемо. Revelio. Нам потрібно наверх. Нам потрібно наверх і якось відкрити там ту головоломку. Можливо, треба просто щось потягнути. Потягнути, знаходячись тут? Чи як? Я зможу тут потягнути через ті ворота? Ні-ні-ні, ну наведись. Revelio. Не получилось. Так. Accio. А так не працює. Revelio. О, а що там? Чекайте, а що тут? Revelio. Чи то з другої сторони його... Ні, з цієї сторони. Зачекайте, зачекайте. Бомбардо. Бомбардо. Ага. Revelio. Ага. We've made it this far, but clearly we have more to do. Ага, ага, ага. Це не то. Це явно не то. Так, мені здається, що там треба запалити. Давайте попробуємо. Ні? I need to find a safe way across. Тут є щось, що може загорітись? Чи немає? Ясно, немає. Добре. А чо ти не тянеш? Revelio. Кісточок нема. Добре. Accio. Так, і тут кісточок Revelio. нема. Мені потрібні кості чи ні? Ні, ну виглядає так, що потрібні. Accio. Perhaps moving piles of bones towards the center will help. Так які кості? Де ти кості тут побачила? Accio. Revelio. Я щось трошки не зрозуміла. А наша бомбарда, коли я спала з рукою? Так я хотіла запалити. Чи що я там хотіла зробити? А, можна гору потягнути на себе? Отам от кості. Accio. Revelio. Отам от кості. І там кості. Але я до них не можу добратися, тому що... Так, давайте попробуємо злізти і запалити то все знизу.
Incendio. Тут хоч щось горить? Ага. Мені здається, що треба швиденько підпалити і потягнути. Як ви думаєте? Швиденько підпалити і потягнути. Тому давайте сюди. Де в нас рукас потягнути? Рукас потягнути. А звучить то як? Де мій... Incendio. Accio. О! Хто розумничка? Я розумничка, але мені боляче. Так, Incendio. Accio. ближче. Incendio. Accio. І відійти. Чудесно. Ну, чекайте, а що там знизу? Тут не могилка, з неї не витягнути? Ні, не витягнути. Добре. А тепер вже левіосою, то все потягнути. Wingardium Leviosa. От. Сюди на ту штучку треба затягнути, так? Ні? Не дотягнула? Чи дотягнула? Здається, не дотягнула. Добре. Давай, дотягуй сюди. Давай. Отак. А що? Що з тобою не так? Revelio. Так, має бути дві кучі. Одна куча. Wingardium Leviosa. Ось так. Та щоб тобі добре було? Куди тебе натягнути треба? О! Так, і тепер тебе підняти. На паличку натягнути треба. Не вийшло, так? Wingardium Leviosa. Confringo. Ой! Ой! Revelio. Ой! Reparo. Та не репер! Wingardium Leviosa. Що за хаос заклять в мене якийсь? Я все зламала. Revelio. Я все зламала. Wingardium Leviosa. Ні. Збирається. Добре. Не так, щоб збирається. Так, я з тими костями ніколи не той вот. Не справлюся. Я сподіваюся, там щось хороше. Revelio. Так, тепер ці підніму. Wingardium Leviosa. А вони не збираються. Ну, зберіться, будь ласка, кісточки. О, хух. Догори, будь ласка. Ну, добре, хоч в кучу зібрала. Давай, дотягуй. Камера, будь ласка, я тебе дуже прошу. Ну, хоч сюди дотягни. І куди я їх дотягнула? Wingardium Leviosa. Це якийсь Rebellion. жах. Це якийсь жах. А що, не жах? І я кажу жах. О, тут можна стати. Wingardium Leviosa. Ну, будь ласка. Когось є ідеї, як з тим справитись? Revelio. Мене не слухається моє... Wingardium Leviosa. Ти знущаєшся з мене просто. Revelio. Я не можу на нього... Wingardium Leviosa. О. Ну, вверх. Будь ласка. Revelio. Confringo. Та блін. Revelio.
Wingardium Leviosa. О, давай. Ну, камера, ну, будь ласка, як ви з тою камерою, з тим Вінгардіо справляєтесь? От воно не лізе сюди. Чи то не сюди треба, то треба на другу частину мосту. Чому воно не рухається? Чому воно там застряло і не рухається? Я, здається, все зламала. Я правильно розумію? Я просто все зламала. Revelio. Wingardium Leviosa. Я просто все зламала, і воно тепер не ремонтується. Так. І воно з місця не рухається. Коротше, флешка все зламала. А якщо перезапустити? Я в тебе вірю. Налаштування. Завантажити гру. Яка в мене була остання? Ні, 43 години назад не треба. Було в 5:59, тобто буквально 5 хвилин назад. Давайте. Гірше не буде. Я сподіваюся. Я зрозуміла, як то підпалити, і треба спочатку на тамту сторону мостика What did you кинути find? і не підпалювати. Що ти кажеш, що можна... Ну і що? І як ту штуку? Чи оцею? Ага, депулсо. Ну, я не знаю. Вибухає воно в тебе, воно файно і від бомбардо, і від конфрінго. Від всього файно вибухає. Так. Revelio. Так. Ага, переналаштовані ті Accio. закляття лишилися на місці. Значить, що ми робимо? Ми підпалюємо і витягуємо. Accio. Готово. Можливо, давайте по одному зразу і засунемо. Wingardium Leviosa. Отуда. Туди. Получилось? Достатньо? Та я знаю, що б'є. Ні, недостатньо. Я просто то лишила на тамтій стороні. Молодець. Так. Incendio. Accio. А тут вже можна залізти на гору і звідтам намагатись маніпулювати тими костями. Wingardium Leviosa. Сюди, маленьке. Отак от вище. Чому воно відчепилося? Отут. Добре. А тепер цю. Воно прям там і має бути. Wingardium Leviosa. Чу. І я взяла все з собою, потягнула, так? Я його можу туди вернути? Давай, туди. Туди, ще далі. Отак. Ну я ж поклала його на ту стійку. Впереді кості. Всіх спалити. Wingardium Leviosa. Просто всіх спалити. Давай. І знов впала. Молодець. Отак. Ні? Lumos. Чи все-таки на цю сторону треба дотягнути? Я все неправильно роблю? Треба от на цей штандарт їх засунути. Wingardium Leviosa. Ну, ідіть сюди, Костя. О, сюди. І чому ви не рухаєтесь? До мене. Ні? Явно не котячі кості.
А якщо я їх до себе не левіосою, а потягну рукою на себе? Ось цим. Accio, Wingardium Leviosa. Опа. А що, так можна було? Їх можна було Rickety просто Bone на Bridge себе complete. Lumos. Зато тепер я знаю. Revelio. Зато я тепер трошки Lumos. знаю більше, ніж знала до того. Їх можна просто на себе потягнути. Якщо тут буде якась фігня. А тут буде фігня. Ага, і тепер з цієї сторони ми зможемо відкрити ті ворота. Accio. І вже нам не доведеться обходити то все. Я правильно розумію? Давай, відкривайся. І що в нас тут? Синя річ. Revelio. Добре, це я ще можу пережити. Accio. Тут що? Тут 39 копійок. І... О, а це гарно. Телескоп. Телескоп в колекцію. Ну, добре, добре, все, все. Я задоволена. Телескоп в колекцію в мою кімнату. Revelio. Хай буде, хай буде. А тут має бути прохід далі, так? Accio. Revelio. Я щось ніц не бачу. Кімната виглядає як тупік. Depulso. Де пулсо не той от. А нам треба поговорити з Себастьяном. Accio. Ми перезагрузилися. І ті штучки знов. Ті штучки Revelio. знов закриті. Хоча павука вже там немає. Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperious Curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Я би хотіла побачити той учнівський звіт. I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it. But I surmise if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. Звідки взялися ці сторінки? Ну, як Слізерін був там професором, забрав в когось студентів. Do you think the pages were left here on purpose? Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Тут немає нічого випадкового. Of course. Я вже I'll все start to search for those поремонтувала. barricades. Brilliant. Коли відкрити додатковий ящик для мене виявилось складніше, ніж зробити сюжетну частину. Репорт учня. Рапорт. Поручення по катакомбах дало більше, ніж я очікувала. Ну, хоча то переклад тут такий. Тут роди прям міняються. В залежності від того, напевно, хто перекладав. Дізнаватися більше про наших предків було пізнавально. Однак я знайшла дещо, що я не могла пройти повз. За великою кімнатою, яка зазнала розпаду, серед перевернутих саркофагів я знайшла реліквію дивної форми. Відразу я відчула її силу. Я б із задоволенням вивчала би і далі цю реліквію, якби тільки можна було її забрати. There's more to this than even I imagined. Знайдіть реліквію. Мені здається, чи кімната помінялася? Revelio. Там та маленька кімнатка, то не то. Там та маленька кімнатка, то я звідки Before we кості trudge on дістала. further, I've just realized something. Так, там павуків. The student's diary mentions the Imperious Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Ну, давай. Я хочу вивчити. Не означає, що я його буду використовувати, але вивчити хочу.
А які наслідки? А що мені за то буде? Shouldn't I know more about what the curse entails? Remember the blasting curse? Same idea, except when it comes to unforgivable curses, your intention has to be clear. You have to mean it. Давай. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. І то правда. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Якась дуже дивна форма. Так, де в мене моє F? Я, як завжди, одна помилка. Одна помилка, то що добре. А ви бачили? Якщо Something ти troubling правильно ahead. натискаєш, то Be on воно, your guard. то воно зелененьке. О. Revelio. То ти його підірвав, чи я? То хто його так моцно приклав? Так, в нас є туди. В нас є сюди. Incendio. Так, давайте всю павутинку приберемо, Revelio. бо вона мене дратує. Дратує. Так, туди не можна. Туди можна і сюди можна. Accio. Там знов кості? Revelio. Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How gracious of you. I try. І що я відкрила? Я явно відкрила That павука. worked. Keep going. Що ти такий моцний? Accio. Revelio. Incendio. Accio. То всі треба натиснути, чи що? Чи в правильному порядку треба натиснути? Ні, воно заїхало назад, значить неправильно. Так, в нас 4. Revelio. У нас 4 тих. І нам треба відкрити ще 2 пари воріт. Accio. Неправильно. Раз. 2. Неправильно. Добре. Раз. Неправильно. Так. А ні, відкрилось одне. This looks different than what we faced before. Now we're also dealing with rune symbols. Тут символи є. На дверях і на значках є символи. Чого ти підказуєш? Чого ти підказуєш? Accio. Incendio. Гори. Гори. Revelio. Підказувальник. Добре. Ці двері ми відкрили. Давайте витягнемо. Витягнемо звідси Wingardium кості. Leviosa. Витягнемо звідси кості. Ну, я ж поклала біля дверей. А треба не біля дверей, а на паличку. Добре. І ще на паличку. Так. І зараз відкриємо той от. Я би і брутфорсом відкрила. Я ж відкрила все брутфорсом. Лишився тільки той от. Revelio. You are head З and ящиком. shoulders above these Значить, bones. раз Nicely done. і кружочок. 2. Добре. Accio. Та-дам! Не можна підказувати. А Себастьян взяв і підказав. Накажіть його. Revelio. Накажіть, зачекайте, ми в ту сторону відкрили, це нам по завданню в ту сторону. Але в другу сторону там ще дивіться, які смачні павуки є. Пішли, павукам наваляємо. О, яка павучиха там. Confringo. Revelio.
Йой-йой-йой, давайте її заіксимо. Incendio! Confringo! Ау! Ти чудиш? Confringo! Strike Bombarda! Ой! Never knew spiders could make such a mess. Revelio. Bit dramatic, isn't it? А що сталося? Я стільки тих заклять вже знаю, що Incendio! я не сильно розумію, що відбувається, коли я їх стакаю разом. Revelio. От серйозно, я не розумію, що відбувається. Воно щось вибухає, блимає. Я така, «О, вау! О, Кирило. Ня. Так, куди далі? Куди? Сюди. Спочатку Incendio! відпалити. Confringo! Так, а тут що? Incendio! Гори, ясно. Напевно, треба повідкривати могилки, так? Боже. Revelio. А тут є пляшечки. Є скриня і пляшечки. Ну, пляшечки мені нікуди не лізуть. Бо поки що мене ніхто так сильно не б'є. Так, зачекайте, тут десь був прохід. Отут прохід. І тут прохід. Так, є щось? Скриня This є. catacomb has suffered decay. О, легендарна Just as скриня. the students Перевіримо summarized місце. right. Що ви тут, а? Нановоїн. Добрий вечір. Що ми тут? Ми тут павуків палимо. О, одне місце буквально залишилось. А це як? I doubt anyone's been here in quite some time. А як так-то? Як так? Так, треба щось викинути. Так не можна. Давайте зелених рукавичок, але ті, що відкриті. Ті, що я вже знаю, як вони виглядають. Парочку знищимо. От. 4, хай буде. Одне місце під хом'яка. Ні. Одна клітинка в сумці, то для мене нічого. Ви що? Ви що, то ж нічого. Revelio. І можна ще в другу сторону, сюди. Файні павуки були. Файні. Щедрі. І тепер місця залишилось 2. Ну, 2 копійки то щедра винагорода за наші пригоди, ну, але то таке. Так, і нам в цю сторону. З заборонених я не знаю тільки ще того. Адавади. Досягнення за відкриття всіх заклинань я вже маю. З всіх заклять. От. Досягнення мені вже відсипали то. Але в то досягнення не включені ті I see why Slytherin's student was so entranced with this place. непрощенні. Так. Добрий вечір. Confringo. Bombarda. Vinder. Incendio. Ох ти ж. Так. З вашого дозволу я їх трошки привод. Vinder. Incendio. Confringo. Bombarda. Так, ще щось. For a moment there, I thought that'd never end. Нащо мені ті непрощені? Ви дивіться, як я їх там той вот. Що? Я не зрозуміла, штанці. Revelio. Так, ми все зібрали? Все зібрали, нам рухатись тільки вперед. Так, оті от фонтани крові мене якось трошки лякають.
Incendio. Revelio. Буде якийсь бос? Мама, ама, бос? Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. Для твого організованого розуму це трохи боляче дивитися на ці слоти. Чому? Це мій бойовий. Так? Це для головоломок. І деколи, коли треба ті бойові завдання на роззброєння. Це для того, щоб звірів ловити. Сюди я деколи ще, ну, не деколи, сюди потім треба інвіз кидати. А це для тварин. Я не знаю. Revelio. Як на мене, все дуже навіть організовано. Для мене. Мені, чесно кажучи, не вистачає слотів. Якби їх було 5, я би їх собі зручніше зробила. Мені не вистачає слота для, ну, не слота, а полосочки чисто для інвізу. О, знов в текстури впало і все, і до побачення. Revelio. Так, забрати записки. Ну, якщо так, то дійсно. Ну, тобто під кожну ситуацію у мене своя полосочка. Мені дійсно не вистачає 1/5 під інвіз. Тому мені той інвіз постійно треба щось додавати, щось забирати. Мені то не дуже подобається. От, але поки що так працює. Реліквія містить великий потенціал. Її можливості можуть принести користь не лише чарівникам, а й усьому світу. Але темна жертва, пов'язана з реалізацією наміру, може бути надто великою. Доки ми не дізнаємось більше, будь ласка, не витягайте цю реліквію. Особисто робив так. 2 червоних спела, 1 фіолетовий, 1 жовтий. Я розумію, для того, щоб ламати щити. Я переважно щити ламаю, кидаючи чимось в тих, або іксом. Така, щити, до побачення. І ще одна полоска з непрощеними, і остання полоска для утилітарних. Типова ситуація, нічого воно не накидано купою, а організовано просто по-моєму. Леву не кажіть. Непрощені ламають любий щит. Я за них щаслива. В мене максимум прокачаний на речах X. Тобто моя основна бойова штука то X. Мені не потрібно ніяких непрощених. В мене X так фігарить, що вони всі просто розлітаються. Так, забрати. Боже, яке воно стрьомне. Я не думаю, що така штука може когось вилікувати, Себастьян. Sebastian, the relic. Look. Could it be? The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. Пірамідка I can't Гробу. believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. Що? Ви чарівники. Ви чарівники. Ну, добре, ти тут перший рік вчишся. Себастьян вже на 5-му курсі. Ну, то можна сказати, в 5-му класі. Ти можеш зрозуміти, що темною жертвою може бути тільки, коли ти жертвуєш якоюсь живою силою. Чимось живим. Жертвуєш щось живе. Ні? Ні? Я не знаю. Воно не виглядає як щось, що може вилікувати. Нам треба її тут лишити. Хоча я не знаю, чи щось вирішиться. Та, нам треба її The note лишити. advises to leave the relic alone. I assure you, we were meant to find this. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. Так, ніби він би мене I must послухав. keep this relic secret. Especially from my Невже uncle. треба вбивати кроликів? Мені здається, що кролик тут буде малувато. Revelio. І тепер треба покинути катакомб. А нас ніхто зупиняти не буде? Is that ominous? Ominous. The Блін, sounds we kept hearing. як він It нас was постійно you. You gave me no знаходить? choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone.
We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe this. А чому я маю переконати Омініса, а не Себастьяна? Гра. Походу, сліпі маги бачать більше, ніж зрячі. Однозначно. How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. We need to stand together. Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Та Себастьян не правий. Та штука виглядає стрьомно. Вона не схожа на щось, що може когось вилікувати. Вона може село проклясти, я не знаю. Всмоктати в себе пів Хоксміту. Але точно не вилікувати. You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not, Ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. I hope I don't regret this. Ще як пошкодуєш? Sebastian! Хто we're там ready. шуршить? What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. Лев. Киш. Well, what happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance, that the relic is А too що мені important to показують туди? ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. Що за музика? I never wanted to keep all this from Ominous. He just doesn't understand. And I didn't want to worry him all over again. Ви закінчили? Ця гра була б суперкласна, якби вибір щось вирішував. Ні, тут є моменти, коли щось міняється. Я не розумію, чи то в самій грі міняється, чи тільки в діалогах, але, ну, є тут такі маленькі розвилочки. Гарного вечора. As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. Тут так виглядає, ніби тут хтось їхав. Бачите, тут колеса. Все? Поверніться у Фелкрофт. А, у Фелкрофт. Я думаю, чекаю, що від мене хочуть. До Н. А чого я не можу сюди? Вогники зараз недоступні, тобто нам обов'язково йти пішки. Ясно, нас чекають пригоди. А я можу полетіти? Ні, мітла теж недоступна. Добре. А з цієї сторони до Фелкрофта по дорозі багато гоблінів. Але це не страшно. Від слова зовсім. О, Фелкрофт горить! Дивіться, там все When we горить! get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It'd only upset her. А, Oh no, this isn't good. What is it? ти не бачиш, Over що? there, by the hamlet. Дим! Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry.
strong. Pity, not quite. Stay back! Keep out the way! Keep out of Troll's reach! Uncle, to the right! Got it! Confringo! Closing in! What an unfortunate disappointment! It's it. Will not win here. We've got them. They'll retreat. We'll make them. Так. Бачите, прекрасно бочки справляються зі щитами всякими. Ще один. А ну йди сюди. Stop provoking them! Нічого собі. І, звичайно, нам нічого не дадуть зробити. Imperium! Boy! What have you done? Спас сестру. Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. В неї така посмішка взагалі недоречна. There was little time to react, but it was an unforgivable curse. I acted in the moment. That's all. I shall make my uncle see reason. He cannot banish me from my own home, from my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. А можна мені лут зібрати? Revelio. Дякую. Ух ти, дивіться. Дивіться, як кльово. Bombarda! Revelio. Сховали. Сховали від флешки лут. Смішні такі. Так. Так, є пару пляшечок, але пляшечки мені не підібрати, тому що в мене... А, в мене і на речі, здається, вже місць немає. Ні, ще 2 місця є. Давайте спробуємо. Спробуємо дозбирати і обов'язково треба буде в кімнату. Гроші, гроші. Revelio. Гроші це добре. Є ще щось? Так, це пляшечка, а це... І це гроші. Чудесно. Так, і треба поговорити. What я- was he thinking? Я трошки забула, а воно тут непрощені закляття, вони прям законом тут заборонені. З одної сторони, він міг використати любе інше закляття. Можливо, тому якби студентів тепер і не вчать непрощених отих заклять, тому що ну, вони можуть в якійсь екстремальній ситуації використати його не думаючи. Можливо, так? Ні? Ой, ой, там баран, ще той мах через двері прийшов. Законом не заборонені, але якщо вони непрощенні, то хто їх не прощає? Чи вони якось... Що ти робиш? Що ти через двері ходиш? Жах просто. Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Він врятував сестру. Як би то не було, але він але неприйнятні в суспільстві. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did
cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I Ще hear який that пардон, бісить either мене of you страшно. continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Why, Sebastian? Тобто нас за ці закляття можуть виключити з Хогвартсу? Ну так. Ой, постійно, той Себастьян, знаєте, то як побічна така лінія, але дуже цікава. Дуже цікава. А давайте, що в нас не розпізнане, ми зразу тут і продамо. А тут нікого нема. Всіх вбили. Ні, він просто би поплакав такий. Мені взагалі здається, що, ну, тобто, в нього якесь таке відношення, він злиться на тих дітей. Він реально на них злий. Скорше за все, він, в принципі, не хотів би ними займатися. Його брат з дружиною загинули, лишили на нього дітей. Фактично, він того рішення не приймав, то не його діти. Потім ще й не впильнував ту малу. Скорше за все, через то, що відчуває вину, але злість зганяє на дітях. Тобто, ну... Йому би собі голову полікувати, чесно кажучи. Спочатку. Коли флешка пройде сюжетку Себастьяна, то тоді запиши собі, щоб не забути, що ти там хочеш мені сказати. А як я швидко то все проходжу, то ж просто атас. Так. Так, ми все розпізнали. В мене... You should be proud of all the potions you've brewed. They cannot believe В how мене many рослинки beasts you have here. закінчились. Так, мандрагори ніби достатньо. Скільки там мандрагори в мене? 12. Мандрагори достатньо. Добре. Чудесно. Напевно, треба ще по тваринах пройтись. Тому що, скорше за все, мені треба буде в найближчий час перекачувати речі. У мене періодично все підвисає. То, напевно, в тебе, тому що в мене бітрейт просто прекрасний зараз. Revelio. Ой, скільки тут малят наплодила. Дивіться, яка краса. Чух-чух. А тебе погодувати. А тебе погласкати. Моя ти бубочка. Боже, які вони смішні, ті малі котята. Що ж ти таке куструбатеньке? Яке воно кострубатеньке. Так, зібрати і тебе погласкати. Так, хто ще не гласканий? Кого ще полюбити? Ти взагалі не годоване, і ти не годоване. Йдіть поїжте. Що тут у нас? Годоване, не гласкане. Які вони малі смішні. Вони й великі смішні. Так, хто ще? Хто ще? Можливо, мені прям стільки тих ресурсів не потрібно, але, як то кажуть, най буде. Досягнення за розведення всіх видів теж я вже отримала. Ну, фупер. Як в тебе справи? Фупер. Так, не хоче він зі мною взаємодіяти, фіг з тим, в мене достатньо тих штук є. Тепер мені пропонують з Себастьяном ще раз поговорити в крипті, але тільки коли ми продамо все. Повні кишені добра. Так не можна. Так. Ой, біжить до мене. Моя ти бубочка. Так, кого мені ще треба? Чесно
кажучи, можна глянути просто, яких ресурсів в мене малувато. І той от, і тих підібрати більше. Так, жаби мало. Мало жаби і мало діроколя. Ага. Ріг грабторога то я купую. І перо Фенікса мені потрібно докупити. Угу. Значить, єдинорогів в мене достатньо, якби тих є. Давайте тоді сходимо зразу до жаб і тих діроколів. А ще оцих от... де ти? Де ти? Іди сюди. Отак, буквально. Буквально ще пару штучок з вас. І все. Ні, цих достатньо, цих достатньо. А що ти там лежиш? Іди сюди. А, я тебе вже Але ти валяєшся смішно. Так, зараз малий поїсть, і ми його погласкаємо. Та не ти. Погнали до жаб. О, які кльові привиди. Супер. Чекайте, то чиї такі? Кріпі. Кріпі... Що за кріпі? І коти? Де коти? Показуй котів. Коти сюди, котів. Dick thinks А, you коти should be кльові, proud of all да. the potions you've brewed. Коти кльовенькі. Де мої жабки? Жабок має бути багацько. Ми їх тут розводили. Ой, і не дорозводили. В мене всього-навсього 3 жабки. Як же тут темно. Я вас не бачу. Я не бачу ваших рук. А де жаби? Revelio. Жаби веде. Ось жаба. Ну, куди ти втікаєш? Ти маленька, але вже в бубочку. І де третя? Ось там третя. Ти моя альбіносочка така гарна. Так. І тебе теж погласкаємо. Чудесно. Всіх погласкали, а жабку ще, напевно, запустимо, щоб розмножувалось. Давай. Жабку запустимо розмножуватись. І подивимося, що такого цікавого ми назбирали. Можливо, ми можемо зараз поміняти, або хоча б відкласти, що нам там підходить. Значить так, що в нас по рукавичкам? По рукавичкам є 36 рівня. У нас 35-го, є 36-го, але знаєте, по показникам прям супер краще. По показникам прям супер краще. Захист падає, але ми то прокачаємо. Ясно, міняємо рукавички. А це який 37-й, але значно гірше. Значить, зразу продамо їх. Добре. Далі, що стосовно окулярів? Окуляри однозначно треба міняти. Добре. Ні. Ні, навіть не говори. Ні. Жабопотам якийсь. Прекрасні жабоньки. Так, а от з капелюхами не пощастило поки що. З шарфами теж. З плащами теж. Одяг 33-36, але незначно краще. Ну, тобто, нема змісту поки що міняти. Приходить флешка в магазин. Дайте рукавички 36 рівня. Ви хотіли сказати розміру? Ні. Ні. Значить, що ми поміняли? Ми поміняли рукавички і ми поміняли окуляри. Тепер це все нам треба прокачати. Я сподіваюся, в мене є для того. Основне накласти на них ті ікси. Де мої закляття? Ікси накладаються за вуса, а вусів у мене багато. Так. Дурнуваті жарти від флешки. Так, є.
Добре. А тепер спробуємо їх прокачати на все, що у нас є. Хутро. Чек. Чек. І тут потрібно перо Фенікса. Добре. Та що ти жужжиш на мене? Перо до розпівки. Чек. Чек. А тут йде ріг Грабторога. Це можна прокачати. Супер. І так ми підняли атаку. А тут захист, ну якби... Захист у нас не сильно страждає. Ні-ні, киш. Тепер збігати в місто, продати лишні речі і купити, можливо, перо Фенікса. Угу. Дік не може повірити, що у мене стільки тваринок. Уявляєте? Чекайте, а де завдання на печеньку? Я що, його взяла, чи що? І куди тепер гроші дівати? Ой-ой-ой. Hello there. In the market for potions, are we? What can I do for you today? Бісквіт – це печенько, не тістечко. Це ні. Це ми продаємо, а це наші старі рукавички продаємо. Старі окуляри продаємо. Так, спочатку продам всі легендарні, щоб потім на них не зациклюватися. І це продаємо. Багато, багато, багато грошей. Дуже багато грошей. Мені подобається. У мене тут як-то прямий ефір. Правда, звуків не чує. Твічу не вистачає функції улюблена, щоб показувати улюблених стрімерів перш за активних. Я теж, ну, якби мені не подобається, чому той список фоловів, який в мене є, чому я чому я не можу його редагувати? В мене стійка для мікрофона, та, прям така музикальна, а до неї прикріплений павук. Ну, така штуката. Штуката. Зрозуміло, чи недостатньо видно? Так. Дуже дешево його взяла з Китаю. Ну, на eBay він взагалі коштував якусь фігню. І я скажу так, що резиночки до сих пір живі. Я, правда, їх не особливо рухаю. I hope to see you again. Farewell for now. Так, я бачила, як Hear you found a bit of treasure in лампу. the forest. Лампу I was причепив. never one for adventure myself. Я не знаю, наскільки той павук потрібний, але тоді було вирішено його взяти, і якби він коштував зовсім небагато. Мікрофон на столі, коли я ще до лампи не причепила, а він в мене буквально стояв на столі, то я знаєш, такі прокладки, коли материнки пакують, там є така дуже ніжна штучка. От, я її на стіл нашаровувала, і воно не так сильно передавалось на мікрофон. Now, what sorts of beast byproducts might you be looking to acquire? Нащо взагалі той павук? Щоб я знала. You could Ну він, never типу, go wrong with від those. стійки, Good від choice, підлоги I'd не say. передає вібрації на мікрофон. Типу. Я не знаю. I'll not mind seeing you here again. Нема Consider в тебе yourself пірячка. welcome. Нема в тебе пірячка. Що за магазин такий? Все, у нас чистенько в кишенях, маю на увазі.
Йдемо говорити з Себастьяном. Так, прекрасно, ідеально. Ну, тобто, фактично, він висить, ото там такий кружок, там конструкція з резинок, і він фактично якби висить в тому кружку. Тобто він металевими ніякими детальками не з'єднаний зі самою стійкою. Тобто, якщо в мене стійка стоїть прямо біля системника, який страшно гудить, то чисто теоретично він передає вібрації на саму стійку і може б якийсь би був фон на тому. Я не шарю. Я не шарю. Воно працює, я його не рухаю, і я щаслива. Якщо доведеться щось переробляти, то для мене буде кінець світу. Пішли з тим поговоримо. 1002-3 гривень. Може, є якісь дешевші? Але в тебе зі звуком все файно. Що ти придумуєш? Себастьян десь тут. О, у нас прям сюди точка є. Та блін, та я зрозуміла. Я не чую нічого. Ще треба буде попробувати тебе послухати ще і в навушниках, але я не чула нічого, якби, такого прям в тебе. От в Дейзі був страшний звук, поки він не налаштував все. Там і шум, і гам, і взагалі. Але він посидів з тими налаштуваннями, помучився і зробив. Ой, в тебе руки з правильного місця. Головне резиночку файно взяти і точно придумаєш, щоб воно висіло так гарно. І прикинь, знайшов. Хто би сумнівався? Хто би сумнівався? Так, де Себастьян, з яким мені треба поговорити? Де ти там ховаєшся? А, от іде. Did you speak with my uncle? Та, говорила. I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft, nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. Що за? What did you mean you'd send Anne a crest so that she'd know to meet you? We just lost our parents, and we were packing up to go and live with Solomon. We couldn't take everything. She was carefully organizing her prized possessions, a box of artifacts she'd collected to do with our family. Jewelry, cards, old photographs. She got to her favorite, a handmade crest, and when I was at second thought, she handed it to me. This will keep you safe, she said. It holds no enchantment, but I've kept it with me since. That's how I can reach Anne. I'll get the crest to her with plans to meet. Be careful, Sebastian. Your uncle could intercept it. We'll be expelled. Even if Ominous is upset with us, he has no love lost for his family. He'd use their connections to the headmaster if we needed his help. Тут так цікаво, той крест вони переклали як герб, як гребінь, як ще щось там. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an hour when I have news. Совомеску. Не смс-ку, а совомеску. А що завдання не закінчується? Можна закінчити, чи то було не завдання? Сосисочний хрест. Ой, дзьо.
Слово мама. Так, з Наті поговорити. Не хочу я вислуховувати той от. О, з Елбі треба зв'язатися. Супер. Я давно чекала. Мені треба мітлу покращити. Я хочу кращу мітлу. Дайте мені кращу мітлу. У мене щось тут ні? Не закрилось. Хрестик з сосисок? Та, в когось був. Як плюсик. Тільки хрестик. Так. В Хоксміті ти живеш? Ось туточки. Зараз політаємо. Кращу мітлу. Ще кращу мітлу. І чого мені не приходить сова по сюжету? Що там далі робити? Щоб бороти вареничних вампірів. О, що? Вареничний вампір. Так, де тут вхід? Я постійно... Яка ялиночка гарна. У нас, до речі, є ялинка, ну, в декораціях нашої кімнати. Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade for you. Мітлу покращити. What are we Погнали. looking for today? Що? О, якраз гроші потратимо. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Я впевнена, що мені сподобається. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. І я чай п'ю. This may sound presumptuous, but You'd like me to report back with even more flight details? you know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Ще Miss трошечки Ray's is ліпше. running a time trial at the South Coast course. Not ideal, really, what with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. However, if you're flying high above them, you should be all right, I think. Та точно, вони мене не лякають, ти що? Все нормально. Привітався з кимось, кого нема. Та, то теж нормально. I'm not worried, Mr. Weeks. I'll see if I can find Imelda. I hope you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a sweeping success. Do be careful, of course. Sweeping I shall success. look forward to hearing from you soon. I look forward to our next meeting. Мабуть, це був вітер. Павук, якого нема. Я просто не стомлюсь повторювати, наскільки я люблю каламбури. І англійські каламбури, вони просто якісь той от. Я, правда, не всі розумію, признаю, але багато розумію. І я тут скачала останній клікер, може там бачили, в який я останнім часом залипла. І там є таке маленьке віконечко зверху, і час від часу там якісь поради по грі з'являються. Але більшість часу там жарти. І от жарти такі на основі от каламбурів. Sweeping success. Але якщо ми говоримо про мітлу, sweep, якби підмітати. Розумієш? Sweeping success. Типа. Да? Ні? Да? Ну, подобаються мені такі жарти. Вони якось називаються такі. От. Але я отримую від них неймовірне задоволення. Так. Нам треба поговорити з Імельдою. Нам треба поговорити з Імельдою. І де наша Імельда сховалася? Так, вона мене бісить. О, а вона аж там. А нас туди ще не пустили. От. Я би їй мітлою по морді так перегріла, чесно. Вона така з нас знайка, що прям сили нема. Але я тримаю себе. То і є отой англійський гумор? Я там знаю. В балбесі спитай. Я не знаю, я не спеціаліст. Так. І що? І куди? Я хочу сюжету. О. Поговорити. Все, у нас сюжет. У нас сюжет. Погнали. Куди? Поговорити з тим. Напевно, там де карта. Хогвартсу. Як спитати балбесю, коли її нема? Ну, коли вона буде, це ж логічно. От коли буде, тоді й спитаєш.
У мене в робочому чаті страшно люблять всякі, знаєте, такі гіфочки на грані. От такі на межі. І мене то так потішає, зразу якось настрій піднімається. Ну що, а ми якраз маємо тепер піднятися в кабінет директора. Так, у нас залишився один останній портрет. Значить, це буде її третє випробування. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Зараз буде одна з найприємніших місій. Я зможу побити директора? Я візьму фліпендо і буду його крутити, а поки буду крутити, я його трансформую в барана? Ні? А може? How will I Ще gain краще? access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Заінтригував. Вся в нетерпінні. Ну, для мене було краще. Добре. Так. Куди нам? Сюди. Нам треба з Фігом поговорити. Фіглі з ним говорити. Фіглі з ним говорити. Фіг його знає. Я оце не пойняв. Що не пойняв? Що конкретно? Тут якесь побічне завдання світиться, чи що? Фіг ти де? Фіг знайдеш. Ой. Revelio. Ага, ми зараз тут будемо чекати. Угу. Просто посплю на коврику в кабінеті професора. Що тут такого? Абсолютно нічого дивного. Навіть не звернув уваги навіть. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy.
Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Ого, яка плящина. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Так, тепер мені треба поговорити з Когавою. Гарні інтоновані, але нема в них емоції. Нічого, місцями є емоції. Когава тут? Що вона тут? А я не можу перенестись? Пішки погнали. Бігаючий директор не насторожить нікого? А давайте з кимось поговоримо. Чи нам не можна з кимось говорити? По дорозі до ельфа можна багато чого зробити. Do you have a moment, Professor? I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Я сам буду... Ну, якби то йому підходить. Він такий... I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Так. Не знаю ніякого вомбата. Так, я не можу чарувати. Не можна учнів полякати? Бу! А ну розбіглись всі. If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Що я можу зробити? Що ви тут витворяєте? Ну добре. Пішли по завданню. Я не знаю, що я можу зробити. Так от. В стімі анонс гри про вомбата? Вомбат. You call that a shine on those boots? Do better. Що ти на всіх сваришся? Вживається в роль. Дивіться на неї. А кицю можна погласкати? Можна. Я гласкаю кицю. О. What could the headmaster want? Gareth! Mr. Weasley, what are you doing here? Don't you have somewhere to be? Oh, Professor, yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago, muttering on about your, sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley.
Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing. Prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. Bah! That's enough from you. Just know that I have eyes and ears everywhere. Нащо я On його your way, залякую? Mr. Weasley. I wish Professor Garlick would teach us more about flesh eating. Нащо я його залякую? Що за фігня? Що ще зробити? Так, штанці, кажи. Кажи, поки я ще в тій формі, бо то не можна буде переграти. А де бібліотека? Може в бібліотеку сходити? Тепер чекаю на стрім про Вомбата, а він від Вомбата. Вомбат, Вомбат, Вомбат. Бідний Візлі. Так, це, здається, не той міст. Та, то не той міст. А я можу дозволити квідіч? Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. А, тут бібліотека. Так, я хочу в бібліотеку. Я не знаю, чи мені дозволять там з кимось поговорити, але я хочу в бібліотеку. О, як тут гарно! Дивіться, як все прикрасили, і там дракон дихає. Якщо йти по місці... Ну, ясно, вони прописали, щоб все, що вони продумали, було по дорозі. Мені здається, чи віночок висить нерівно. Віночок висить нерівно. Де та? Де та бібліотекарша? Де вона? Чого вона не на посту? Не. Я думала її, я не знаю, відчитати. Криво! Ще як криво. Жах! Шок. Я чеклувати не можу. Я навіть простеньку рівельку кинути не можу. Що тут зібралося? А ну на уроки йдіть. How are you, sir? Як? Ви не вчитесь. Ви марнуєте свої безцінні роки. О, міс. Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Для чого наш персонаж то все робить? Something is very wrong. I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. Professor, a word? Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Да. Зробіть, будь ласка. Да. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me.
I wonder why. Good day, Madam Kagawa. What did we do to deserve him as a headmaster? I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. Не туди. Що ви всі тут тусуєтесь? Ану, йдіть вчитися. Oh no, it's the headmaster and he's coming this way. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Можливо, він таки поводиться. Something seems a little... Так. Всім все підозріло. Де той ельф? Як вони все гарно прикрасили. Я не можу. Chewing with your mouth open? Where are your manners? Professor, a word, please. Uh-oh. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. І я не сумую за ним. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. З нею не проканало. Вона явно щось... job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that man. Так, вона щось підозрює. That ought to give Professor Fig some breathing room. Яка краса. Не дивитись. Яка краса. Що ти там робиш? Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Це щось про чистоту крові чи про силу? Я не знаю. Про силу. But certainly I remember. It's still stronger together, no? Master has made Scrope laugh. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously.
And, of course, as Master knows, in French. Ah, yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Доброго вечора, чудо. Ня тобі. Провтикав 2,5 години стріму. Жах. Як так можна? Ahem. Attention, students. Я не дочитала. Що він там оголосив? Блін. Де заховатися? Я заховалась? Дес? Made it just in time. It's wearing off. Перестаньте той фу-фу, як противно. Vic was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle. Я можу тепер перенестися туди чи ні? Типу тепер прапори Ревенського будуть в тому. О! Incendio. Ух ти. Несподівано. Несподівано, мені здавалося, тут все обшукала. Так. Дістатися до кабінету директора. У нас десь має бути сюди поближче. Ось тут. Ось тут. А це її таращить, точно. Смішне завданнячко. Точно, точно. До речі, одною з штук, яку в останній обнові ввели, то тепер оті тьотки, ну, ті от вогники для переміщення, вони рідше говорять. Оце страка, мабуть, то все отоплювати. Так в них же ж магія. Магія, ельфи. Самі мітли літають, все підмітають. А ми тут все повідкривали, так? Так, ми тут все повідкривали. А чому скринька тут світиться? А, тому що в мене більше не лізе горобиного зілля. А що дзенькає? Дзенькає з... Ні, дзенькає не в ту сторону. Може, десь в іншому місці дзенькає. От читатор, та ще які. Revelio. Явно десь там знизу дзенькає. Так, нам сюди? Та, нам сюди. А оцю штуку як відкрити? То, певно, якась головоломка, але я ще не знаю, яка. The gargoyle. That's where I need to speak the password. Toujours pure. Давай. Revelio. Ну, погнали. Нова локація. Ми тут ще не були. Цікаво. I wonder if all the elite wizarding Звичайно. families have a Гарного motto. вечора. О. Оце і дзенькало. Не всі директори та директорки із задоволенням постають перед щоденними труднощами управління школою магії та чаклунства. Деякі з них віддають перевагу добре заслуженому денному сну, коли це можливо. Так. Revelio. Ото кабінети ще в тебе. Капелюх, капелюх, капелюх розпродільчий.
Це зачарований капелюх був створений 4 засновниками Хогвартсу, як засіб розподілення учнів в один з 4 шкільних гуртожитків. Сортувальний капелюх, володіючи навичками виманології, може зазирнути в голову і визначити думки та здібності того, хто його приміряє. Небезпечна штука. Небезпечна, я б сказала. Так, перші двері. Ми візьмемо з цього кабінету все, що можна взяти. Буквально. Все, що можна винести, все, що можна порухати. Ми все порухаємо і винесемо. Що так темно? Нічого собі кабінети ще. А, килимів тут. Любий Фініасе, діти питали, коли ти повернешся. Бельвіна, зокрема, обрала робити це щодня за сніданком і ходить в поганому настрої, коли я нагадую їй, що ти забезпечуєш якість її майбутньої освіти. Сови від Сіріуса та Фініаса бувають нечасто, хоча й в листах вони ніколи про це не згадують. Я впевнена, що вони пишаються тобою і тим, що ти робиш для Хогвартсу. Мати батька-директора – це величезна честь для будь-кого. Мерліне, поможи. Сайнус вже повзає і переслідує Арктуруса, як неприходна тінь. Арктурус випрошує зілля невидимості, і я, відверто кажучи, не можу його винити. Я мала б спокусу зварити одненьке, якби не нескінченні шмарклі, якими мене тішить Сайнус. Можливо, ми побачимо тебе на наступні шкільні канікули. Але, будь ласка, не почувай себе зобов'язаним. Ми впораємося. Жах. Ні, то якось трошки неправильно. Так. Дзенька явно не тут. Не тут же ж, правда? Тут нема чому дзенькати. Тут є та скринька, але я не знаю, я поки не можу випити нічого. В кабінеті коридор до спальні. Ще одна ручка для палички. Поньк. А що у нас тут? А, тут просто балкон. А чому вихід на балкон на замку? It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Що я знайду в книзі? What can I expect to find in the book? A story. I cannot say more. You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale with which many wizarding children are familiar. Okay. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Так, тут є записочки. Чому я не можу їх забрати? Чекайте, ну от вона світиться. Квитанція. Тонік для волосся, віск для вусів, помада Бундімун, гребінець з перламутровою ручкою, шкребок для спини з золотою ручкою, доксицит. Сплачено дуже невелику частину, решта буде виставлена до сплати міністерству. Не подобається мені цей директор. Не подобається. Чому я не можу прочитати цю записку? That must be the pedestal. Ні, нам рано сюди. Нам рано сюди. Так, більше зілля не можу. Я хочу на балкон сходити. Зачекайте, поки ми тут, я хочу на балкон. Книжка почекає. Куди тут сюжет дінеться? І знов зачинено. Що ж там? І чому ті замки відрізняються? Вони вирішили намалювати 2 різних механізми? Чи як?
Хтось помітив закономірність, коли ті замки різняться? Ага, то ми над кабінетом. Нічого собі. Професор Блек, з приводу вашого листа за 20 вересня. Я не перегляну процес прийняття в Хогвартс. З повагою, Фаріс Спавін, міністр магії. Він, певно, хотів, щоб тільки чистокровок приймали. І тут нічого не дзенькає? Та ви жартуєте. Ключ від дверей? А від яких дверей? А, ключ від там тих дверей. Що внизу? Там, де в другу сторону від Гаргулі. 100%. 100%. Я зможу туди зайти. Але тут є ще одна локація в Хогвартсі. Чекайте, я якесь досягнення отримала? А, дістаньтеся найвищої точки в Хогвартсі. Вау. Тут є ще одна локація, в яку я не знаю, як попасти. Revelio. І там щось ще дзенькає. Де дзенькає? Куди? От що там на вгорі дзенькає? Мене дратують ті ящики, які не зникають, оті легендарні. Ну, погнали. Тобі сказали прочитати книжку, а не лізти в неї. Where am I? Professor Fitzgerald, can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Нам потрібна мантія. І де вона? Так, ніяких навиків в мене немає. In this place as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Як ти то зробила? Я можу кудись зайти? I should have run when I could. I'd be free by now. Страшно? This is my chance. I'm coming, Neve. I need to time this just right. Біжи. А, ні. Спробуйте знову. Я з самого початку почну? Так. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Ага, ми, значить, біля самої тої точки з'явилися. I need to time this just right.
every traveling vendor that passed through here. They never see it coming. Получилось? I see. A staircase straight ahead. Де сходи ти бачиш? Я не бачу, ти бачиш. Як туди попасти? Як туди попасти ти збираєшся? Мені пропонують сюди йти. Ага. Ау! Нікого немає. Абсолютно нікого немає. How could this happen? A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. А тепер куди? Я не дуже розумію, куди, але... They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? Чому? Too many. I must cross this road as fast as I can. Так, а якщо я все-таки не... А я не зможу зараз в таланти скинути. Блін, я не вкачала швидке переміщення в інвізі. Ну, тобто, щоб бігати швиденько. Тан-тан-тан-тан-тан, тан-тан-тан-тан-тан. That's where I need to go. But I need to find a way past them. Ну, просто він коли розвернеться, я за бочки туди забіжу. Якщо він розвернеться. Розвернувся. А другий розвернеться. Розвертайся. Молодець. Добре. Питання, куди він дивиться? Nothing this way but more danger. Must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. Двері. Closed tight. No way but forward, I suppose. Так. Ну, тут взагалі без варіантів. Якби тут дуже коридорно. Ух ти ж, блін. Чи правильно? І вийти на балкон. А, ні. А куди? А ну розвернулись всі. Now's my chance. Куда шанс? Ага, сюди. Тан-тан-тан-тан. Ой, не подобається мені такий дівот. Я вам що, хітмен чи що? Щоб тут... That's the way forward. А чого ти плащ виключила? А, то прям треба було взяти той плащ. Can this be? I think I'm invisible. І що тепер? Мені Ні, не вернутися, мені вперед треба йти. Але тепер мене точно вже не бачать, я правильно розумію? Ні, сюди не можна. А, я тепер через натовп можу пройти. They can't see me at all. I can get closer to them. І навіть смерть мене не бачить. This is the way forward. Finally free. Now,
Where are you, Neve? Як цікаво. Але я не думаю, що це все. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Тепер прийдеться битись? Ну так дайте мені Wield моє the wand закляття. you see before you. Do not squander its extraordinary power. А тепер ти зовсім невидима і ще трішки невидиміше. Ні, тут зілля, якщо ти вариш, то зілля робить тебе невидимим. І ти можеш прям підійти близько. А коли я на себе накладаю закляття невидимості, то, ви бачили, якщо я підходжу до них спереді, то вони, в принципі, можуть мене помітити. От. А ще найвищий рівень, то коли плащ-невидимка, от який ми тільки що мали. Так, паличка. Що в неї? Обмежена кількість використань, чи що? Вона бузинна? Я правильно? Бузинова паличка? Вона з такими тими кульками. Карамбульками. I've never felt such power. Так, то всі закляття, які в мене є. Добре. Бомбардо. Чудесно. Revelio. О, в нас є Ревеліо. Зілля зі мною. Рослини мої чарівні зі мною. Тобто плащ робить тебе невидимою на грані існування. Та мене не існує. Так, давайте ікса собі наберемо побільше. Нам би іксика заповнити, тому що... Давайте, вилазьте. Ау. Ще вилазять. А їх треба всіх перебити чи ні? Я закляття всі використала. А ні, просто перекрутила. Всі? Ага, поки я всіх не переб'ю, мене не випустять. Ясно, мені відкрили прохід далі. Добре. Бо я щось почала сумніватися, чи треба їх всіх бити. А тут можна пройти? Можна. А тут є пляшечки. Ну, мені пляшечки не потрібні, вони не так сильно мене б'ють. Окей. Бідні глечики, не даю їм спокою. О, зараз тут буде бій. Так? Дивіться, яка площа. А можна тебе просто іксом? Мертвий троль. А нічого, що я його не можу вбити, тому що він же мертвий. Всіх? Ще когось? Ще тролі. Добре.
Ой. Ну, ай! Defender! Bombarda! Bombarda! Нічого собі бомбардо моцне. Бомбардо смалить, як не знати що. Все? Пускаєш мене далі? Добре. Ой, там якийсь знак цікавий такий. На коника схоже. Revelio! Ми трошечки перекачані для того. Зовсім трішки. А тепер що? Я чомусь думала, що всі 4 випробування будуть в одному стилі. This must be for me. Знов пірамідка? Та що вас зациклило на тих пірамідках? А мультик подивитися не дасте? Як в попередніх випробуваннях було. You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. Пройдіть крізь людей у скорботі. I can't believe she's dead. Oh, poor Neve. Gone so young. Let us always honor her memory. May her memory be a treasure to us forever. Там хтось лежить? А хто це? You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Ага, а тут і мультик покажуть. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Цікаво. Remember that as you witness my memory. До речі, про Ізодору я так і не зрозуміла, чому, ну, в тому, що нам показали, я ще не зрозуміла, де вона прям злодійка. Знаєте, що це випробування нагадує? Типа, шеф, у нас є тільки скетч для 3-го випробування. Давай, релізимо. Ну, я розумію, що я зрозумію під кінець. Просто поки що я того не бачу. Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain.
ти робиш? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. А тепер бачу. This must stop. All of it. Вона поглинає You've той kept this біль. power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Молоде дурне. В кожного є свій біль, але не кожен якби готовий з ним розстатися. Можливо, наш біль якби робить нас тими, ким ми є. Якісь уроки ми з того виносимо, якісь принципи з того будуємо. Окей. Я не думала, що третє випробування буде таким коротким і простеньким. О, я зроблю всіх щасливим, хоч вони того чи ні. От то же. Типу, як так? Можливо, деякий біль треба, щоб залишився, щоб якби не повторювати якихось помилок? Ні? Is it true? Has someone completed the first 3 trials? Я все зробила. Я молодець. It is. And I have. You are so... Young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. Вона стала наркоманкою. Вона просто, знаєте, яка... Ага. Який в тебе файний біль. Забористий. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although, I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizard kind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. О, його акцент. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was, and she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragbor. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Так. Але нам завдання, щоб перейти в нову локацію, так ще й не дали. Ми зараз займемося побічними завданнями. Їх тут багатько назбиралося. Випробування залишимо на наступний стрім, а зараз займемося трою дріботою, яка в нас тут зібралась. От, але спочатку зробимо маленьку паузу.
Дивіться, кого я знайшла. Кого я знайшла? Хто такий пухнастий комір? Хто така пухнаста киця? Така киця, така киця, така маленька ласкиця. Такий котик солодкий. Тобі набридло там Дейзі слухати? Він такий, ну теж вздумали одночасно стрімити. І кого я маю дивитися? А пазурями в шию впився, як не знати що. Добре тобі? Добре тобі, коцур? Му. Кайф. До мікрофон. Все? Ні? Ще трошки? Котопауза. Що там? Що там? Тато Лев. Усі тваринки люблять, коли їм черепа чухають. Чесно кажучи, ну, якби... Хоча є люди, які не люблять, коли щось їм на голові роблять. Мені страшно подобається. Мені страшно подобається, коли приходжу в перукарню, щоб мене пофарбували. І от все, то ой, все, ой, все. І так. Де моя мишка, щоб я щось не виключила? Особливо стрім. Які в нас завданнячка? Завдань багато. За що ми візьмемось? Я не розумію, де... А, хапайте тістечко. Ось хапайте тістечко. Давайте хапнемо. До речі, хапнути, то типу перекусити болгарською. Погнали шукати тістечко. Воно десь тут недалеко має бути. Мапа світу. Тут ще в нас завдання. Завдання видалення плям. І все, я зрозуміла. Потім туди і скокнемо. Спочатку тістечко врятуємо, потім знайдемо ті якісь бубочки, які нас просила там юний косметолог. А потім ще по Хогвартсу позбираємо завдання, які там є дрібненькі. А ще в нас є одне велике побічне завдання. Я його знаю, я його пам'ятаю трошечки. О, професорка Візлі. Щось хотіла. А де звук? А чому не було ніякого звуку від професорки Візлі? Так, мені ось тут треба повернути невидимість. Ні, не тут. На те. На те, сюди треба повернути невидимість, а сюди світло. Ось. Де той табір? Табір десь недалечко має бути. Блін, тепер весь список в шерсті. А ні, далечко. Давайте на мітлі скокнемо туди. Стоп. Poachers! Garliff was right then. I'd better be careful. Я його можу заіксити, чесно кажучи. Але я би його скоріше... Oh, well, here's how I see it. One can only blame oneself if one's belly is caught with a rumble. I mean, you can't expect us all to follow you around with fresh baked potatoes in our palms now, can you? А плаща в тебе забрали? То. Ну чому не допомогти бідному студенту? Не дати йому суперпоп... Але просто я би потім постійно в тому інвізії ходила. Я і так в інвізі постійно ходжу. А, він йде в мою сторону. Ти мене не бачиш, ти мене не бачиш. Яке протего? З ким ви там воюєте? Protego!
Predictable. З ким вони воюють? Incendio! Confringo! Чуваки, я тут. Та не втікай. Protego! А що він телепортнувся? Incendio! А, вони з тими. Вони з тими воюють. Your poaching days are over. З болотними тими штуками. Все? Я всіх вбила? Revelio. Та-дам! Бачите, які я фокуси вмію. Дали цяцьку і відразу забрали. Серйозно. Так, нам треба буде зразу їх зловити. Ще би знати, хто з них... Alohomora. Хто з них? Той вот? Біскіт. Бісквіточка. Квіточка без квіточка. О, сьогодні були на виставці квітів. Таке розчарування. Зіпсулось страшно. Biscuit? Доведеться всіх ловити. Settle yourself. I mean you no harm. Доведеться всіх ловити. Levioso. Revelio. Перестань на мене жужукати. Телефон. Levioso. Wingardium Leviosa. Не. Я взяла його і відпустила. There. I'm not going to hurt you. Цей квест супербанутий чим? Квіти кусючі були? Ні. Вхідний квиток був дорогий. Levioso. А самих тих, хто учасників виставки, було дуже мало. Ми ходили на неї, Professor Howin will never believe this. ми на неї Revelio. регулярно ходимо. Але от поки ковід був, то 2 роки пропустили. І це жах. Тобто в 5 разів менше учасників, може навіть більше, ніж в 5 разів. Подивитися взагалі нічого. Ми йшли з планами, планували купити пару рослин і... нічого. Everything's all right now. Revelio. Одне розчарування. Levioso. Де тістечко? Ну, левом я зробила це завдання без проблем. Не тістечко. Revelio. Не тістечко. Де решта? Де решта бубочок гуляє? Куди ви розбіглись? О-оу. О-оу. О, там ще одна. Ти тістечко? I'll look after you. Ні, Revelio. не тістечко. І де ще? Десь тут має бути. О, я бачу ще одну. Levioso. Мене якось листи стало гірше чути. All right, Biscuit. Let's get you back to Garnov, shall we? Ось і тістечко, так. Але перед тим, як ми тебе віддамо твоєму власнику, ми сюди збігаємо і швиденько вб'ємо троля і заберемо бубочки. Скільки в мене іксів? У мене достатньо іксів, щоб вбити троля?
Мені здається, коли ми петрифікус використовуємо, ми не отримуємо тої магії. Чи отримуємо? Так. Де та тролина? Sold some baby nip. But if the air is cool, it always takes longer. Десь там тролина. Я сподіваюся, що не треба буде по пещерам до нього йти, а можна прямо пригнути на голову йому. This is where Saccharissa said to go. Now, where are those booba-tubers? А ні, здається, доведеться йти. А ось і троль. Окей. Приземляйся. Just my luck. A troll. Мінус троль. В чому проблема? One less foul hulking brute. Revelio. Так, а де ті штучки, які вона просила? Це воно чи ні? Ні, це гриби. А, ось, сині вони. Вони синім світяться. Oh, that smells awful. А, їх ще й 5 штук треба. А де їх стільки назбирати? О, там десь світиться. Окей. Ой, то можна було троля і не вбивати, так? Так, тих можна завалити і без... Revelio. Де синеньке? Синеньке тут? Protego. That should do it. I'd better get back to Saccharissa now. А їх і не треба було вбивати. Добре, йдемо спочатку. Лев, будь ласка, йди спати. Йди спати, будь ласка. Састає тут. А я не можу перенестися, тому що я ще типу в бою. Окей. Тепер не в бою. Мама. Жаліється киця. А я взагалі можу через ті гори перелетіти? Можу. Взагалі без проблем. Тістечко обов'язково в стані? Ні. Коли я левом робила то завдання, то я тістечко чи першим, чи другим знайшла, але все рівно продовжувала решту ловити, тому що, ну, я тоді ще не мала наловлених тварин. Так, де тут дорога? Тут сядемо. І далі пішки. Чому в Хоксміті не можна літати? Я не знаю. Що за дурненьке правило? Безпольотна зона. Тут, певно, дача директора Блека. Тому на мітлі літати не можна. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Жах, ти тут всю ніч стояла? Saccharissa, I found the booba-tubers you needed. Splendid. I hope it wasn't too much trouble. May I have them? Ти не сказала, що там були троль? It actually was a spot of trouble. You never mentioned I might encounter a troll. I think you should pay me more. I suppose a higher price is less offensive than being forced to regard the hideous, greasy pustules plaguing our pubescent classmates. Thank you, and your payment, of course. Now I can begin perfecting my potion to save our poor pimply peers. Don't know who should be more grateful, I or our unsightly spotty classmates. One day the wizarding world will know my name, and you will have been a small part of it. Так, і що ще? І 500 золота. О, це я розумію. Не подобаються їй прищаві однокурсники. Вирішила вона їх всіх вилікувати. Так, а де наш? А, під наступним мостом, здається, так. Завдання оновлено. Що значить оновлено завдання? Я ще його не віддала, тістечко. З нього брати не будемо грошей. Don't you fret, Biscuit. I shall sort something out. Garneth, I've rescued Biscuit. You have?
Oh, is she hurt? Was she frightened? Are you all right? Стільки питань. Ми живі здорові. Biscuit is fine, as am I. I was able to rescue her without much incident. Oh, mercy. Where poachers are concerned, I tend to expect the worst. I cannot wait to get her home. I so miss seeing her dance in the evenings. Such joy. Ні, звичайно, звичайно. I'm Віддамо glad she's ніяких safe грошей, now. хай йдуть I'm sure додому. she'll be happy to go home. That is a great weight off my mind. Oh, my sweet little biscuit, my wise, noble moon calf. And here is your reward, of course. Well deserved. As I said before, you have restored my faith in wizard kind. You've restored at least a modicum of my faith in wizard kind. Biscuit and I can't thank you enough. І 300 золота. 300 то теж немало. Так, добре. Що в нас з сумкою? Що в нас з сумкою? Сумка в порядку. Що в нас по завданням? У нас купа завдань. О! Про Фенікса завдання. Ну, в пріоритеті. Давайте. Фенікс в пріоритеті. Я задовбалася шукати ті його пір'їнки по всіх магазинах. Навіть питання не грошей, а то, що вони не завжди є в магазині. Так, Дік, що ти мені розкажеш? Я зможу Фенікса в себе тримати? Цудо-птаска. Цудо-птаска. Треба буде його переселити тоді в віваріум той, що з поляною, тому що він найгарніший. А когось відселити в болото. Дік, де ти? Deke has some exciting news to share. Hello, Deke. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deke does. Deke knows that you want to learn about all sorts of beasts, and Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix Natty mentioned, the one Harlow and the poacher pack are after. Deke would not doubt it. If Deke has heard of it, surely the nasty poachers have as well, which means it could be in danger. Нам треба його врятувати. Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I? Deke thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile hands. Deke is not sure why, but Deke feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deke's prior master. Deke hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where it will be safe. Врятувати Фенікса. Єй! Тепер де він? Відшукати печеру. Добре. Де її шукати? О, ваш Дік все ще на місці, та. Нікуди не дівся. Добрий вечір. Тобто, мені треба сюди піти. Тобто, оце завдання про Фенікса проведе мене в нову локацію. Я правильно розумію? Тепер мені вже можна сюди? Я сподіваюся, що так. Погнали. Погнали всіх наваляцькаєм. Всіх заваляцькаєм там. Може там, в принципі, можна якось ввірватися на мітлі прямо до самого входу, і щоб з тими тролями не битися. Хоча мені для завдання ще треба парочку тролів. Куди я перенеслась? А, я ж тут точку собі відкрила. Дійсно. Such arrogance. Всіх зажарити. Ой! Хтось впав з мосту. Просто гепнувся. І я тут ні до чого. Абсолютно, абсолютно. Ніякі флешки до того не приклали свої маленькі руки. І знов сумочка, яка
застрягла під тим. Ой, тут ще якийсь ворог є. Ще один безславний ворог. Revelio. You're making this too easy. Що, занадто просто, так? You can't stop us. А є чим в тебе кинути? Ой, нема чим в тебе кинути. Добре. Зараз. Я знайду. А, отак. А, отак. Все. От такий герой, такий герой. Там якісь скрині знизу. І як туди попасти? Зачекайте. Тут треба якось... Це питання треба дослідити. Вам не здається? А тут можна спуститися. Ні, спускайся, я сказала. Спускайся. Точно. Скриня. Revelio. Скриня на скрині і скринею поганяє, чесне слово. Навіть якусь легендарочку. Плигати. Плигнув. Як остання жабка плигнув. Там якась сторінка світиться, а то, напевно, на виході. На виході сторінка світиться, добре. А тут більше нічого немає. Дивіться, яке тут, знаєте, на тунелі Ілона Маска схоже. Таке все кругленьке, рівненьке. Revelio. Ось тут сторіночка. Нова локація! I'm so excited. На жаль, оскільки це антикварний маглівський компас було покинуто тут, то, скоріше за все, це означає, що магл, який впустив його, зараз блукає Уельсом. Ну і блукає, і що? Revelio. Так. І ще скриня. Всім скриня. Всім по скрині. Так, і як звідси злізати? Це все дуже цікаво, але як звідси злізти? І тут є кулі. Тут є наше змагання на мітлі. Тепер я тепер офіційно сюди попала. І це прекрасно. І тут має бути ще одна тварина, яку я не знайшла. Revelio. Це хто? Бандюгани тут? Ну, ви знаєте, що з бандюганами треба зробити. Incendio. What do you think? As the student from the... Confringo. I won't rest. Що ти там бурчиш? Сидить і бурчить там. Ranrock has fooled you all. To your demise. Revelio. Так, і що ви тут ховали? Що ви тут ховали? Ану. Шапочку. Не невидимку, просто шапочку. Так, у нас тут метелики десь є. Де метелики? Я бачу на карті метеликів. І ще якийсь значок дивний бачу. А, це ж випробування Мерліна. Я вже так від них відвикла, що... А це простенько запалити. Ой. А це означає, що я назад не вилізу, чи що? Метелики досить. Revelio. Ні, ще не досить. Куди вони полетіли? Десь сюди. Зайчик. Дивіться, який зайчик, які в нього вушка.
І сидить такий. Взагалі на мене уваги не звертає. О, замок новий. Клас. Та перестаньте ви кругами літати. Ну так і бути. Випробування Мерліна я залишу на потім собі. Ой, тут буде. Отут буде. Однозначно. І що ми знайшли? Що ми знайшли? Ми знайшли будиночок. Уявляєте, будиночок знайшли. Клас. Це просто ще один кусок гри. Причому такий... Причому великий кусок гри. Ото його бомбануло. Так, мені здається, що треба нам на мітку сідати. Тому що щось то далечко. І все рівно у нас є зони, в які не можна... Це ж скільки таборів. Скільки таборів бандитів, браконьєрів. Вони там з кимось воюють, так? Ну, не будемо їм заважати. Пішли звільняти нашого Фенікса. І в мене буде своя жар-птиця. Blockade. Brookwood's poachers are already here. Revelio. Що нас тут може небезпечного чекати? Крім можливості звалитися. Так. Нас тут чекають павуки. Добре, я зрозуміла. Павуки. Revelio. Could the phoenix be in there? Incendio. Чекайте, можна було пройти і там, і тут. Bombarda. Revelio. There's a victory that came none too Ні, soon. то просто ящик тут. Ну і файно. За Феніксом нам в іншу сторону. Тут точно не треба звалитися? Ні, однозначно не треба звалюватись. Автомайнер. Включили і забули виключити. Так. А тепер за Феніксом. Труби кругом. Ловчий браконьєрів. What? No. Keep looking. You've seen how much a single feather fetches. Just imagine the whole blooming bird. It's you. You're that. Thought we'd forget about that. Today. Якісь ті браконьєри дуже слабенькі. Revelio. Дуже швиденько закінчуються. Так. Що тут у нас павучки запаяли? Incendio. Ой. Взяла і всю спалила. О, дивіться, як бочка кльово згоріла. Грабувати, не переграбувати. І не говори. Все буде перебрано, крадено. Так, там є ящик, точно. Ну, не ящик, сумка, ну, менше з тим. Ну, чекайте, а сюди можна пройти? Ой, там павуки. Incendio.
Відчепися. Так. А за чим ми йдемо? Все, бачу ціль. Бачу скриню. Ці маленькі павучки так неприємно отруту кидають. І воно потім отими такими чорними полосками по екрану, чорно-червоними. Тебе по чуть-чуть туцяє. Так, і куди нам? Куди нам глибше? Так, бачу браконьєрів. Ось туди, по дорозі наверх. То якийсь замок вгорі, чи що? Так гарно. Добрий вечір, пані та панове. Goblin helmet. I want that back now. Incendio! You're that hippogriff thief. You must have sap running through you. А тебе нема чим кинути. Ну тоді тебе заїхсимо. You dare! You've heard quite enough of our ranks. Ой. It's shameful what you've done to helpless Revelio. Що? Вам соромно має бути. Так ніби в них є чим соромитись. У них орган, відповідаючий за сором, атрофувався. The Phoenix. О, красунчик який. Я такий гарний, дивись на мене. It almost seems as if it wants me to follow it. I need to find it before the poachers do. Ну, добре, нікуди він же не дінеться, зачекай трошки. Спочатку ми все тут залутунькаємо, а потім підемо за Феніксом. О! Let's get this over with, shall we? I have things to do. Виліз, як чорт із табакерки. Чо виліз? Тебе хто кликав, чи що? Ой. А куди я йду? Alohomora. Так, я йду до скрині, все, зрозуміло. Ой, а де відкривачка? Отут. І від кого вони то закривали? Від самих себе? Що тут, що тут, що тут? А, синя шапка. Revelio. Мені треба спуститися. Чи не треба? Я щось не знаю. Мені здається, я кудись не туди йду. There it is again. А ні, туди. Де ти його бачиш? Що ти кажеш? Ось він знову. Де знову? Revelio. Тут, до речі, можна спуститися по драбині, я правильно розумію? Але я не буду спускатись. Мені сюди. О, там є скриня. Я сподіваюся, то можна буде обійти. Ні? Можна звідси звалитися. Добре. Incendio. А потім тут можна назад вилізти. Все, зрозуміло. Так. А, треба... Завдання стоїть дістатися до вершини гори. Ясно, нам треба вверх, вверх і вверх. А по дорозі ще збирати всякі ті смаколики. А тут є взагалі щось? Revelio. А тут нічого немає. Воно, що я сюди залізла. А на що вони павутиною закрили то, що там нічого немає?
Так. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Кусь. Не треба кусь. А раптом я заразна. А тут нічого в нас не світиться? До сих пір? Ні? Ні. Ми зробили третє випробування. Воно було не таким, як я очікувала. Абсолютно не таким, як я очікувала. А зараз ганяємося за Феніксом. Так, ми вилізли до гори, а тепер спускаємося вниз. Та ні, все-таки до гори. Eight legs is simply too many. 8 ніг то забагато. Ну там просто рослинка. Туди нема чого лізти. Рослинка нам не потрібна. Ви сьогодні всі вирішили ходити через стіни? Що за мода така? Я не одобрюю. Від слова зовсім. Дуже цікаве третє випробування. Дуже коротеньке, дуже простеньке, але прикольне. Так, тут зараз щось буде велике. Incendio! Hi. You feel a burning sensation? You may want to. Confringo! No! Ай! Defendo! That was for High Wing. Як я їх? The beasts around here can sleep a bit easier now. А? І без ніяких отих от непрощених заклять. Вони кладуться просто як малята. Так, зачекайте, в нас тут є всякі якісь відгалуження тут. Значить, тут просто рослинки. Ні, нам не сюди. Отут є велика така піпочка. Велика піпочка за павутинкою, і я бачу там скриню. Так. І це в нас декор. І що це? О, килимок! Практично круглий. Ну, практично. Так. Бомбардо. Потім можна буде в кімнаті подивитися, які я декорочки. Всякі декоративні штучки назбирала. А то вже там багато всього. Далеко ще від завершення взагалі всієї бібліотеки. Але багацько. Ми вже практично на горі, так? Та, ми на горі. Як тут гарно. Привіт, пташенько. Hello. I'm here to help. I can take you somewhere safe. Levioso! Ой, а на ньому навіть фикати не треба. Let's get you back to the room. Deke's going to be pleased. О, на ньому навіть не треба було фуфукати. Уявляєте? А тут що, якийсь інший вихід? А давайте прогуляємося. Мені цікаво, що тут. А це просто вихід, ясно. Жух і все.
У нас є Фенікс, у нас є перо Фенікса, і я зможу дочарувати ту річ, яка на мені. Угу. Трошки поскубаємо йому хвоста. Поскубаємо хвоста Феніксу. Звучить то як. Так, карта. Хогвартс. Я тут якийсь вогник не активувала. Оце цікаво. Хогвартс. Кімната. Ну, Дік, ну тримайся. Тепер в мене сумка для тварин більша. І я сподіваюся, мені дадуть ще один віваріум. Я дуже на то сподіваюся. Я хочу ще один віваріум. Щоб було багато віваріум. Did you find the phoenix? Yes, Deke. And I rescued it from the poachers. I have it here. It's safe. Remarkable. Well, what are you waiting for? Deke cannot wait to... Чи він у нас прямо в кімнаті буде сидіти? Несподівано. My heavens. А, такий новий віваріум. Чудесно. І він сам туди залетів. Він такий, о, це моя кімната. What a beauty. You keep it close. Мі-мі-мі. Тримати Фенікса в кімнаті вогненебезпечно. Це така розумна кімната, мені здається, вона сама себе якось... Professor Weasley and Deke were right to tell you about the room of requirement. Look at all you've done, and how many beasts you've rescued. A phoenix is safe now, because of you. I couldn't have done it without your help, Deke. Thank you. Deke is grateful for the kind words, and also grateful to have been of assistance to someone like yourself. Helping you do such good for so many beasts has given Deke a sense of peace Deke hasn't known in years. Deke will always be here for you when you need him. Чудесно, чудесно. Так, як туди піднятися? З цієї сторони. Як тут симпатичненько. Ну, дивіться, як гарно. І це кімната для Фенікса. З вогнегасників. Така, ну є ж ті вогнетривкі матеріали. Я, звичайно, не пожежник. Яка в тебе спеціальна кімнатка цікава. Давай я тебе погодую спочатку. Дай мені пірячка трошки більше. Смачно. Зараз поставимо йому тут годівничку. Ну, розводити його не вийде, тому що він якби один. Один хлопчик. Один хлопчик, на жаль. Так, годівничку поставимо. Що тут у нас нове світиться? А, нові декорушки. А дивіться, у нас практично всі декорушки звідси є. Буквально дві полосочки не вистачає. Одної. Великий намет. Гуртожиток. Гуртожиток. Симпатично, але не настільки, що я би хотіла то поставити в кімнаті для тварин. Так, годівничка. Отак от біля озера, щоб поїв і зразу попив, і взагалі. Так, що у нас по тваринкам, до речі? У мене в кишені багато тварин. А, то ті малята, яких я визбирала. У мене ще є місце для тварин в кишені, так що хай собі сидять там. Ото вдихнула.
Так, на жаль, прийшов час магічної цукерки, а то кашель мене не відпустить. Так, виходимо з кімнати, зачаруємо... Що то в нас було? Шапочка чи що? І ще я хотіла глянути на той коврик. А він би тут, може, і вписався. Так, коврики, коврики, коврики. У нас є нові столики. Багато симпатичних столиків. О, столики, до речі, всі. Кльово. Ого, скільки я ковриків відкрила. А тут, типу, не поміщається він, так? А ну тоді спустимося вниз. Та не такий він великий, щоб там не поміщатися. Окей, його можна збільшити і зменшити. Це максимальний розмір, добре. Далі в нас є такий коврик. Симпатюлечка. Такий. І оцей. А знаєте, що ті килимки, вони якісь простіші. От на цих великих килимках, дивіться, які вони деталізовані. Хоча ні. Не знаю. Мені великі килимки якось більш деталізованими виглядають. Так, пішли, зберемо, по-перше, капусту. Нарешті відновлю свій запас капусти і зачаруємо. Що я хотіла зачарувати? Отут. Неповний той. Все. Чудесно. Ще в нас є... Що з речей новеньких є? Треба би розпізнати, так? Так, треба розпізнати спочатку, чим приглядати щось новеньке. Можливо, розумніше було б поставити той стіл для розпізнавання поближче. Я якийсь костюм кльовий відкрила. Так. Що ти скажеш по шарфах? Нікуди не годиться. А от про костюм? Я не доросла ще. Шляхетне лазурове пальто. Це буде кльово. 37 рівня. Треба трошечки до нього підрости, і це буде бомба. А от костюм є. Костюм гірший, але то... Його так і не домалювали, на жаль. Вже було пара фіксів, а ту штучку так і не поправили. Може, вони не знають, що воно не домальоване? Так. Що в нас далі по завданнях? У тіні гори. Ага, у нас сюжет знов проклюнувся, але сюжет ми не будемо рухати. Тут сюжету не так багато, його хватить той вот. Зато просувається їхня історія. Давайте спочатку з цим розберемося, поки ми в Хогвартсі. Значить, треба поговорити з Наті і її мамою. Off on another adventure, are we? Так. So frustrating. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful? Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you, and she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned,
But you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. Абсолютно згідна з мамою. Абсолютно. So frustrating. Просто 1000% на її стороні. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. О, вона перетворюється на газельку. О. How does it feel to transform into an animal? Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. Цікаво. Can you choose what form your animagus will take? Oh no, a person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Як цікаво. Тримати листок мандрагори місяць в роті? Як? Що? Це як має взагалі відбуватися? Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your Finally, safety. Lisa. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? Я You все could have зроблю. fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Ох ті дітиська. Ох ті дітиська. По дупі тобі надавати. Газель. Недороблена. Жах. Чого килимки тут скомкані? Ану розправте бігом. Так, хто в нас наступний? З ким ще поговорити треба? Точніше послухати. Яйця пашот. Погнали. Яйця так яйця. Треба поговорити з Пеппі. Пеппі так Пеппі. Хоксміт. Угу. Тут, в центрі. А, тут ще якесь завдання є. Унікальний єдиноріг. Краса яка. Добре. Завдання так завдання.
ще одна просто чудесна ялиночка. I could use some gold. I'd take up herbology if it didn't involve so Так, спочатку поговоримо. If I thought I could compete with Serona, I'd open my own. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. А що досліджує твоя бабуся? What kind of research is she doing? It varies from week to week, but it's always to do with creatures. Last week she was studying leg knots in plimpies. What was she sending you? Only some feed she's been developing. I was going to give it to Professor Howen for the measles. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Сама вернулася? How do you track a dragon long after she's gone? Tree canopies, burn marks, things like that. Well done. You certainly know what you were doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Так, ти не даш мені завдання взяти, так? Блін. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here. You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. Не звучить просто. Просто повернути злющому дракону, в якого забрали яйце, його яйце. Треба так йти, так. Ой, прямо руки в камеру. Тобто перед собою так. На, я несу, тримай. На задньому плані божевільна солодка вата. Точно, точно. Божевільна вата. You're making this sound simple, but this is a dragon after all. Hebrideans can be aggressive, but they're also clever. She caught on quickly enough when you showed her how to escape the tent. She'll understand why we're here once she sees her egg. Then we can be finished with the poachers once and for all. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Ти маєш на увазі в інвізі підкрастися, чи що? One foot in front of the next and quiet as can be. Ну, погнали. Я щось чую. There she is, above us. She did make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Вони просто не встигли на неї нашийник той надіти. Одіти. Коротше. Надягнути. Зараз все буде добре, мала. Все буде кльово. Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. А це що? Ох ти! Дивіться, який гарний. Я спочатку подумала, що це якийсь гоблін. She doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. At least until we've done what we came to do. Вовки. Може їх не рухати? Або попробувати через Петрифікус. I wonder how many they brought to capture her. At least 10 usually. Petrificus totalis.
Так, а тут нам доведеться трошки There she is again. пореперати. She's breathtaking. Fantastic. From a distance. А що ж тут було таке? Дивіться, який тут табір величезний. І все дерев'яне, поруч з драконом. Як вона то все не спалила ще? Якийсь дуже терпеливий дракон. Та йди, давай. О, я там скриню бачу. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Ми здалека виглядаємо як маленькі, смачненькі вівці. Ну так. Такі самі тупенькі. Поперлися до дракона. Цікаво, а можливо в драконів? Все нормально, в них є вогнегасник. А можливо в драконів є інфрачервоний той зір. І навіть поки я в інвізі, вона все рівно нас бачить. Вона така, Pity. She must have been starved to pick off a graphorn. Or just raring for a fight. Які дві тепленькі, смачненькі цятки до мене топають. Зараз перекушу. Разочок. А от і підпалила щось. Гріється. Quiet. What was that? Ну і чого ти вилізла зі свого інвізу? Зачарований дракон. Тож не вона, правда? Чи вона? Well, there's no coming back now. Обминути дракона і підступитися до її гнізда. Та давай. А тепер куди? Watch out! It's herding. Keep at it. We've just got to make it to the nest. Давай! She isn't making Not a it warm easy. welcome. It's a little too warm if you ask me. I don't Занадто- suppose you'd listen to reason. Занадто гарячий привіт. Ай! Не бий мене. Leaving. Quickly. Brilliant. Так, перекат тут, звичайно, There's the рятує. nest. We're almost there. Я сподіваюсь, в гнізді Rebellion. немає якихось там павуків чи ще когось. Why is every bridge here broken? Repair it. Ти запитуєш, чому дерев'яні мости біля гнізда дракона Now, if we поламані? just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. А воно тут не замерзне? Спутницю піджарено раза 3 вже. Гаряча дівчина. Тихо, тихо. Мама. Та все, вже добре. Яйце своє грій, а не нас. О. Ой, вона стоїть на краю. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нема куди відступати. В неї зубик один зломаний. Ви бачите? Зубик один зломаний. І ніс поцарапаний. Взагалі вона така добре поцарапана. Воно таке маленьке відносно неї. Вона так дякую сказала, що драконячого не розумієте. От That was неуки. brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Практично. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it, and we returned her egg.
Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Тварини більш розумні, ніж люди думають. Тварини більш розумні, ніж деякі люди. Та ні, нам тут нема що більше робити. Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Horntail Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless... Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Що ти зрозуміла? Ти поясни мені. Вона собі щось зрозуміла, накіпішувала, а мені нічого не сказала. От мала. Тоже мені Пеппі довга панчоха. How could I have been so blind? Та що ти? Тут розкажи мені. Ні, не розкажеш? Пішла собі. Так. I beg your pardon, but would you mind helping out? Is everything all right? Oh, bless you. Oh, thank you for asking. I'm Betty. Betty Bugbrook. And no, everything is not all right. It's my dear friend Hazel. She's in trouble. Hazel? Yes. Oh, she's a unicorn. Known her for years. She doesn't like to leave the forest, so I visit her once a week to brush out her mane and bring her some treats. Her coat is glorious. Well, the last time I saw her, we were violently attacked by a pack of wolves. Hazel, loyal friend that she is, leapt in front to protect me, and in the process, I fear she may have been injured. I'm sorry to hear that. I want to help her, but she seems to have gone into hiding. Out of fear, I'd imagine. I know you Hogwarts students learn a fair bit about caring for beasts. Perhaps you could find my unicorn friend and get her somewhere safe so that she can heal. Як цікаво. Бабуся з дуже своєрідним голосом дружить з єдинорогом. Ну, але це магічний світ. I'll keep Звичайно, an все eye зроблю. out for your unicorn friend and take her to safety if I see her. Oh, you've a good soul. I can always tell. Please, don't risk your own safety, though. I don't know precisely where she is, but I can tell you that her den is north of Hogsmeade. And although I haven't been able to brush her lately, I imagine she still has the brightest, most beautiful coat of her entire herd. Єдиноріг. Remember, Унікальний. you'll know her by her brilliant... Так, де ти? Де ти, унікальний єдиноріг? Значить, найближче буде звідси скокнути. Ну, погнали. Скільки тут тих всіх маленьких завданнячок. Так, тут далеко на мітлі. Де воно? Ось. Ой, 200 метрів. Hazel must be here somewhere. Я думаю, що мені треба зінвізитись. Зінвізитись на всякий випадок. А ось і вона. Ну, гарна конинка. Leviosa, come on, Hazel. Do cooperate, won't you? О, ще одна. Ще одна конинка. А чого воно знулилося? А
От і попалась. I can take Hazel back to a vivarium now. Так, Хоксміт. Це було, напевно, найшвидше завдання. Зараз ложка знову перекачається, прийде на сюжетне завдання і знову буде занадто легким. Нічого не можу з собою зробити. 40-й рівень тут максимальний. Більше максимального не прокачаюсь. Тут монстри підтягуються під рівень персонажа, але, типу, не вище, ніж ліміт зони. Тобто, якщо зона там 35-40, ну так, поганий приклад, 25-30, от. Якщо я туди прийшла на 25-му, то вони будуть десь там 25-26, якщо я прийшла на 30-му, то вони будуть 30, але якщо я прийшла на 36-му, вони не будуть 36, вони будуть максимального своєї зони. От. Як тут сюжетні завдання Madam діляться, не Buckbrook, знаю. I found your unicorn friend, Hazel. Oh, what a relief! Is she all right? Are you all right? Do you have a safe place for her to stay? Так, все добре, все добре. У нас все в порядку, і так, в мене теж, так. We're both fine, and I have a safe place for her at Hogwarts. You've a kind heart, you do. I'm relieved and thankful that you'll take care of her. I shall miss my sweet pointy pony, but I know she's safer away from the poachers. Do give her a nice brushing for me, won't you? Обов'язково. Take good care of Hazel now. Я тепер маю залізну діву. І тепер піти і продати її. Не спокушай. Не спокушай. Я просто подивлюся на неї, вона чимось відрізняється від решти єдинорогів, які є. Просто вона зі своїм іменем. Так, то єдиноріг, то просто там єдиноріг, а вона прям Гейзел. Іменний єдиноріг. Вона навіть не той вот, не з зірочкою. Так, добре. Що в нас далі по завданням? Дедалові ключі. Це той вот. З Аделаїдою трошечки пізніше. А от, з Імельдою поговорити. Поговорити з Імельдою, і це в нас там далеко-далеко-далеко. Політати. Хочу політати. Так, куди ми максимально близько можемо перенестися? В цю локацію сюди. І вже звідси на мітлі полетимо в ту сторону. Може по дорозі пару вогників відкриємо, але то не точно. Я так підозрюю, що буде останнє змагання з тою Імельдою. О, там троль гуляє. 2000! Чуть не сказала блоків. Ой, дивіться, як тут гарно. Кульок купа. Озеро величезне. Яка краса. Та, ми до Олземот завернемося. Його там ще доробляють, наскільки я зрозуміла. Може, взагалі щось цікавенького добавлять. Мені тут попало на очі, що Дайервульф проходив Олземот, і він його за якихось там буквально пару епізодів пройшов. Я просто в шоці. Ні, ну Дайервульф то Дайервульф, но так швиденько з'їсти зборочку, то прям... О, на... Куда? Куди ти спускаєшся? Хто тобі дозволив спускатися? А в нас ще й Петрик. Так. А там що, обнова вийшла? Там ботанію таки ввели? То й от, можна буде зайти, подеградувати в ботанію. Ти сказала про блоки, ось згадав. Ага. Ну так. Скільки тут тролів небитих.
І тварин всяких неловлених. Якісь такі цікаві гнізда кругом. От що то за гніздо? От хто тут на острові живе? Жабки на острові живуть. А, вже є, але ти не знаєш, наскільки її вплели. Пташки. Дивіться, яка цікава локація. Revelio. Так, я вже бачу декорації для This is змагань. utter nonsense. I've never heard such rubbish in all my Що life. за Петрик? ГТНХ. The course looks rather deserted. I hope everything's all right. Ravenclaw, Good over info. here. У мене взагалі ім'я є, а не по Hello again, факультету. Imelda. This course is a bit far from the castle, isn't it? Obviously. Evidently too far for most of our classmates. Pathetic. They should be begging me to keep these trials alive, not running scared. I'm surprised our new 5th year showed up. I suppose I appreciate the effort. That's actually, thank you. I know I can be impatient, but I get frustrated by those who don't take things as seriously as I do. And in my experience, that's everyone. Anyway, don't let it go to your head. Right then, enough chatter. I'm confident I've posted a time you won't be able to beat. Ти й минулі рази казала, що я не поб'ю твій We'll soon результат. see how I fare, won't we? I'm ready. Get ready to lose, Ravenclaw. Ти ж розумієш, що символом мого факультету є літаюча... Made it. Так. Так. Ай! Ай, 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 а! Так. Щось не так все райдужно, як мені здавалося. Brilliant flying, if I do say so myself. Brilliant. Я не можу її догнати. Так, мені потрібні кульки. Зараза. А! Невже я її не той вот? Ай! Мало не промазала. That wasn't too difficult. Я не можу її догнати, жах. Лешко! Ні-ні-ні, ми не можемо їй дати перемогти. Ну, мітла. Хороша моя, давай. Made it. А? Таки вона виграє. Уявляєте? Ота зазнайка виграє. Кульки внизу були. Як This is going так? well. Ай-яй-яй! I can do better. Блін! Я ще й кільце пропустила. Ну все. А як ж її перемогти? Missed it. А чому Петрик? А ти набери на розкладці, якби, англійськими буквами, але не переключай розкладку.
Мені не подобається. Мені треба то переграти. Я не хочу говорити зі Wasn't Мельдою. hoping for that. Not to worry. You'll have to do better than that if you want to top my time. This course is all about testing your ability to focus. Each turn requires a decision. Make one, then commit to it. Imelda Reyes, are you giving the competition advice? I wouldn't call it that, no. Just chatter between friends. That's all. Now, care to try again? Погнали. Thank you, Imelda. Що я роблю не так? Course. Я не Get попадаю out в кульки. Я не попадаю в кульки зовсім. Зовсім не попадаю в кульки. Мені треба більше попадати в кульки. Ну. Brilliant flying, if I do say so. Excellent. Так. Ні. Ну і тут знов не попала. Ну і все. That wasn't too difficult. Хто тобі сказав, що не було складно? То було ще як складно. Треба більше кульок. Більше кульок. Не дати себе обігнати і більше кульок. This is going well. Ну, краще, ніж минулий раз. Але я би не сказала, що ідеально. Але набагато краще. Так, рано, звичайно, казати гоп. Brilliant flying, if I do say so myself. Мало не пропустила круг. Жах який. Ух. Так. Флешка попадає в кружочки. Давай, лети. That wasn't too difficult. Excellent. Хто тут майстер мітли? Ану. Я майстер мітли. Я Даня. Дейзі Рейдик привів. Всім дейзятам ня. Я тут така зосереджена летіла. Бачите? Бачите? Супер. Тепер я задоволена. Угу. Хто відьма? Хто тут головний? That was quite something. Impressive work today, but don't get too comfortable. I'll be on your heels in no time. My family's not going to believe the news when I tell them. They're almost as competitive as I am. Almost. Це було весело. It's been fun competing against your records, Imelda. It has been fun. Glad you're here. 5th year. Ну, добре, я вже її трошки for a менше ненавиджу. Ravenclaw. You take care of yourself. Супер. І я досягнення здобула, знов досягнення. I should let Mr. Weeks know that this was his best Побити Імельду. upgrade yet. Саверсня. Давайте тут якийсь вогник десь тут поближче собі запалимо, щоб так далеко не літати. Щоб мати якийсь один вогник тут. Потім ті всі кульки полопаю. Так, щось мені здається. Той вогник в якомусь небезпечному місці. Чи мені здається?
Let's finish this job and be done with it. Waste of time, this is. Сідай давай. Все, запалили? Запалили. Погнали. Де лаги? В кого лаги? Опа! А що з інтернетом сталося? Ой, щось інтернету погано стало. Прям. Ну, зараз може поправиться. Ні-ні-ні, підвисає. Щось інтернет якось різко захворів. Що там сталося? То сімейне. То сімейне, на жаль. Прям дуже погано. Саша? А що? Ага. Тут відчу зле. Ні, ну з такими перебоями то не варіант. Давайте скочимо в Хоксміт, закінчимо ото завдання і, напевно, на тому закінчимо стрім, тому що, ні, ну такий бітрейт то не серйозно. На записі то воно буде нормально, але якби я ж стрімлю не для запису. Ой, прям зовсім зле. Indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Жах. Та розійдіться, люди. How's my favourite test flyer? What are we looking for today? Завдання хочу Thanks for виконати. stopping by. Hope to see you again. Hello again, Mr. Weeks. I set a new record at the South Course. Fantastic! Your broom performed well then? The best upgrade yet. It flew beautifully, incredibly nimble. But with the speeds it now reaches, I can feel the wind catching beneath the seat a bit, preventing it from reaching its full potential. Of course! Should have anticipated that. Exactly the kind of report I've come to expect from you. At last, I think I know what needs to be done for my final upgrade. Чудесно. I shall look forward to speaking again. I'll be sure to send you an hour when I'm finished. Thank you again for your help. Couldn't have done this without you. Так. Дуже йому зле. Ну, значить, твічу. Давайте тоді, по-перше, збережемося, якщо ви мене взагалі можете чути. Зберегти гру. А я завтра буду мати що зробити, політати по тому, якщо в мене час буде, повідкривати нову локацію. Так, і давайте подивимося, до кого можна піти. Хто в нас що стрімить? І що? Хто? А Кросо як його? Красунчик чи як його? Челендж? Давайте до Кросу сходимо. Його Яда рекомендувала, він вінтажечко стрімить. От, якщо до нього можна рейд відправити. А то останнім часом не до всіх можна відправити рейд. От. А на тому все. Я сподіваюся, що на наступний стрім і твічу, і інтернету буде нормально, і ми зможемо нормально подовше пострімити. А то 4,5 годинки для Хогвартсу це дуже мало. От. Дякую всім за компанію. А з вами була Флешка. Всім па-па!